Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыму». Мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Ну а для начала предлагаю подключить нашего журналиста Романа Спиридонова прямо из Ньюзрума, который готов рассказать об основных новостях сегодняшнего дня и то, что готовят вечерние выпуски «Заман». Рома, привет, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум. Сегодня будем говорить о том, как в оккупированном Армянске прошло так называемое дело против национального лидера крымских татар Мустафы Джемилева. Оккупанты обвиняют его в якобы незаконных попытках пересечь российскую границу. Это речь идет о попытке Мустафы Джемилева вернуться в Крым 3 мая 2014 года. Вот расскажем подробности этого псевдосуда. Оккупанты празднуют 7-ю годовщину так называемого присоединения Крыма к России. Именно 18 марта Путин, российский президент, подписал указ об этом. Оккупанты вновь вспоминают свои избитые штампы про возвращение Крым в родную гавань, называют его сакральным местом и рассказывают сказки о якобы бескровном присоединении, забывая о жертвах оккупации, таких как, например, Ришат Аметов, которого 3 марта 2014 года похитили на одиночном пикете против российской агрессии, а потом зверски замучили до смерти. А в день так называемого присоединения, именно 18 марта 2014 года, во время штурма Симферопольского фотограмметрического центра российскими боевиками был убит украинский прапорщик Сергей Кокурин. Ему было 36 лет, у него остался 4-летний сын и беременная на тот момент жена. А вот мировое сообщество в очередной раз заявило, что не признает оккупацию Крыма. Министры иностранных дел Большой Семерки заявили о решительной поддержке суверенитета, территориальной целостности и независимости Украины по случаю 7-й годовщины попытки незаконной аннексии Крыма России. Путин пожелал Байдену здоровья в ответ на слова американского президента о том, что считает Путина убийцей. И тут же, похоже, что впал в детство, вспомнив детскую поговорку, заявив, что кто как обзывается, тот так и называется. Вот такая реакция Путина на слова Байдена о том, что российский президент убийца. У Википедии появится крымско-татарская версия. Украинские авторы электронной энциклопедии представители Министерства реинтеграции по вопросам временно оккупированных территорий, общественники из Q-Hub намерены создать так называемые вики-лагеря для наполнения Википедии крымско-татарским контентом. Вот об этом мы будем говорить сегодня в наших выпусках, традиционно в 19:00 и в 21:00. Гульсум. Чухсагул Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов. Прямо из Ньюзрума не пропустите вечерние выпуски новостей в 19:00 и в 20:00. Ну а мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Ну и подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. Вехарым татар тілінде де сайғылар қадашлар сіздерге мұражат етмеге істейм. Енді көргеніңізге көре біз енді бір айдан жоқ аман-аман 2 айға жақынлашамыз. АТР телеканалының яйынларыны алып барамыз ве бұл яйынларының эксериеті Қырымның сесі яйында олмалы деген марафон чәрчевесінде өткеріле, чүнке АТР телеканалының мали проблемлері әлі да чөзілмей қалмақта. Мәлім олғаны ки біз бірқач ай евелсі АТР телеканалына айрылған Украина девлет бюджетсінден параларының işgal етілген топрақлар назерліге реинтеграциясы назерлігенден башқа программаға кечірілгеніні огрендік ве бұл программаға көре біздерге чешы түрлі ярышларда иштирак етмеге теклиф етелер. Яғни біздерге айрылған параларны бізім үшін ярышта иштирак етіп қазанмамызны истейлер. Elbette ki АТР телеканалының идаречілігі ве АТР телеканалының мұнда болған çalışkanlarını buna karşı çıqa. Çünkü bizim ақымыз olған zaten
maddi destekni bizim akımızdan marum etip bizlerden böyle gizleyler. Ve ne yazık ki bu faaliyet neticesinde alida ATR telekanalının mali problemleri çözülmeye kala ve eğer de bugün biz çalışmaga devam etsek ve ATR telekanalında yayınlarımızı alıp barmaga devam etsek, bu sadece sizden kelgen ve bizim seyircilerimizden kelgen destek sebebinden ola. O sebepten men da bir kere bizlerini destek etken, bizlerge yardım etken herkeske teşekkürlerini bildirmege isteyim. Çok sağ olunuz. Saygılar arkadaşlar, bizlerge yardım ve destek olganınız için ve bu yardımını daha da çok hissetmek için elbette ki bizlerge sizin sesinizni de eşitmek gerek. Bu sebepten bizim stüdyamızga telefon açabilirsiniz. 073 419 41 58. Bu bizim Viber adresimiz. Bedava şekilde stüdyamızga telefon açınız ya da Skype adresimizni de kullanınız atr.tv. Men ise Rus tiline geçip bugünkü haberler üzerinde laf etmege istеем. Демек, сегодня министры иностранных дел стран Большой Семерки в годовщину российской аннексии Крыма заявили о решительной поддержке суверенитета, территориальной целостности и независимости Украины. Как известно, 7 лет назад в этот день президент России Путин подписал указ о так называемом присоединении Крыма к России. Сьогодні, через 7 років після незаконної анексії Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку і прихильність незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Ми беззастережно засуджуємо тимчасову окупацію Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Спроби Росії узаконити її не визнаються і не будуть визнані. Ми засуджуємо порушення Росією прав людини на півострові, особливо кримських татар. Ми закликаємо Росію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань, надати доступ міжнародним спостерігачам і негайно звільнити всіх несправедливо затриманих. Также министры иностранных дел Большой Семерки поддержали инициативу создания крымской платформы. Президент Украины Зеленский назвал это жестом дружбы. Вот его цитата. Це справжній жест дружби – підтримати нашу ініціативу зі створення міжнародної кримської платформи для консолідації зусиль міжнародної спільноти щодо Криму і припинення російської агресії. Україна рухається до миру. А к нашему эфиру сейчас присоединяется Андрей Юсов, политолог, директор школи відповідальної політики. Політолог. Пане Андрію, вітаю вас. Селям алейкум. Вітаю вас. Пане Андрею, прошло 7 лет с момента так называемого референдума в Крыму. С каким багажом сегодня приходит Крым к 2021 году? Український і кримсько-татарський Крим приходить з надією, і ця надія не згасає. Більше того, власне, останні події і сьогоднішня заява Сімки лише підсилює цю надію. Сьогодні не лише Україна, не лише українці і кримські татари змагаються проти кримської окупації, а власне весь цивілізований світ, Європейський Союз, Сполучені Штати, всі провідні країни світу чітко дають знаки, дають сигнал, що Крим буде повернуто і Росія заплатить за порушення міжнародного права, а міжнародне право, в свою чергу, має бути відновлено. Це, що стосується нашого наступу. Української політичної нації, і кримські татари як невід'ємної складової політичної нації. А що стосується економіки, інфраструктури, безумовно, Крим під російською окупацією зазнає руйнації, зазнає деградації інфраструктурної, велика шкода для бізнесу, велика шкода для економіки та екології. Півостров, ми знаємо зараз ситуацію з водою і ситуацію з незаконною забудовою, знищенням пам'яток. І найгірше, безумовно, це порушення прав людини, по суті, продовження політики ксенофобії, політики порушення прав людини за національною ознакою, за релігійною ознакою, від якої найбільше страждають в першу чергу кримські татари і українці, які проживають на півострові. Тобто це в'язниця, це концтабір, це військова база, на яку перетворює Путін український Крим, але питання часу, коли він повернеться до України, надія, ще раз повторюсь, зберігається, і для цього є всі підстави. Мы понимаем, что Крым для России – это
дотационный регион. Вот насколько Крым утяжелил бюджет Российской Федерации и сколько ресурсов, собственно, забрали и украинские санкции, и международные санкции, которые Россия так бравурно не замечает, ну или просто делает вид, что не замечает? Російська Федерація, оскільки це не модерна, не сучасна економіка, ресурсна економіка, яка живе лише з того, що продає копалини, які викачали або видобули в власній землі, для Росії, для такої економіки, всі регіони Російської Федерації дотаційні. І, власне, найбільше дотаційна сама Москва, яка споживає левову частку російського бюджету. А будь-які геополітичні авантюри завжди диктаторам коштували дорого, а найбільше коштували дорого платникам податків країни, яка дозволяє собі порушувати міжнародне право. І історія з Кримом, і історія з Донбасом не виключена, тому що Путін платить не лише за Крим, який він начебто офіційно приєднав до Російської Федерації, але, власне, за утримання бойовиків, терористів і окупаційного корпусу на Донбасі, платить за Сирію, платить за всі свої авантюри. І мова йде сьогодні, експерти говорять про мільярди доларів, які витрачаються не просто щороку, а буквально щокварталу, які могли би служити мирним цілям російської економіки і, наприклад, пенсіонерам, але, очевидно, пенсіонерам російським це не потрібно. Їм потрібно далі залякувати весь світ. І санкції коштують так само дорого, є непрямі втрати російської економіки, незароблені кошти, які вимірюються вже не просто в конкретних сумах, а в відсотках ВВП. І ось це найкращий показник. Російська економіка втрачає буквально в відсотках від власного розвитку, і її стагнація посилюється під тиском санкцій, тиском різних пакетів. І тут треба говорити окремо про кримський пакет санкцій, по санкціям по Донбасу, але також зараз додаються, ми знаємо, і ситуація з Навальним, і ситуація, очевидно, буде мати продовження стручанням Росії вибори президента Сполучених Штатів. Ці всі пакети будуть лише збільшувати навантаження і тягар на російскую экономику, на российский бюджет. Ну а вот насколько все же вот эти существующие санкции, вот эти пакеты санкций, о которых вы говорите, они приближают деоккупацию полуострова и в какой перспективе? Потому что вот многие политики, эксперты, аналитики говорят о том, что персональные санкции, которые вводятся, они как бы неэффективны. Санкції носять накопичувальний ефект, і кожна окремо взята санкція чергова нам може здаватися незначною, малоефективною. Але якщо взяти до уваги, що ці санкції режим Путіна накопичує роками, і сьогодні це вже десятки різних санкційних пакетів за різними темами, безумовно вплив присутній. І зрозуміло, що Україна повинна нагадувати, наголошувати, показувати приклад і розширювати постійно санкційні пакети, переходити від персональних до галузевих і секторальних санкцій, закликати до цього Європейський Союз і Сполучені Штати. Але навіть ті санкції, які вже є сьогодні, працюють і вбивають режим Путіна повільно, так як колись західні санкції вбивали і душили Радянський Союз. Відповідно, гроші на армію Путіна все ще довго будуть залишатись. Але гроші на соціальний пакет для власного населення, їх буде ставати все менше і менше. Ми знаємо, що резервний фонд Росії вже, власне, вичерпався. І рано чи пізно це пряме питання до пересічного мешканця Російської Федерації. Чого він хоче? Їсти і жити в теплій квартирі, чи далі оплачувати імперські амбіції божевільного диктатора? Радянський Союз свого часу обрав вільне життя і, відповідно, розпався на незалежні республіки. Думаю, що така доля чекає і Російську Федерацію, яка не захотіла жити у 21 столітті за відкритим світом, за новими правилами, новими законами, яка захотіла весь світ повернути 19 століття або на початок 20-го, криваві часи для всього людства, і для окремих народів, і для кримсько-татарського народу, для українського народу. Я думаю, що сучасний світ з такими фантазіями Путіна не погодиться. А как вы думаете, когда? Когда мы увидим падение путинского режима? На жаль, ці питання, тут точну дату може сказати оракул, астролог, можемо на кавовій гущі погадати. Але
Наше завдання України як держави, громадянського суспільства, наших міжнародних партнерів зробити так, щоб цей процес був невідворотнім і було розуміння, це може бути рік, може бути 5 років, може бути 10, але результат буде один той самий. Процес був невідворотній. Протягом всього цього часу ми повинні захищати права наших громадян, наших співвітчизників, які порушуються на окупованих територіях і в Криму і на Донбасі режимом Путіна, і підтримувати міжнародних партнерів в прагненні до відновлення порядку, закону і суверенітету України. Зрозуміло, що є логічні сценарії найпростіші. Відповідь коли Путіна усунуть від влади, або він сам внаслідок політичних чи біологічних процесів відійде. Але лише на це ставку робити не варто. І ми бачимо, що щодня ситуація змінюється і загострюється. І сьогоднішній персональний конфлікт Байдена і Путіна, який ми можемо спостерігати, може значно прискорити процеси і внутрішньополітичні для Росії, і зовнішньополітичні наміри, і гостроту намірів наших партнерів. Предлагаю підключити зараз к нашому ефіру Леоніда Ємця, народного депутата України 7 та 8 скликань. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Леоніде, вітаю вас, селям алейкум. Я вас вітаю. Пане Леониде, 7 лет с момента незаконной оккупации полуострова. Какими успехами в направлении деоккупации полуострова может сегодня, спустя 7 лет, похвалиться Украина? Ще раз доброго дня. Власне, питання риторичне, тому що Крим залишається анексованим. Ситуація з правами людей на окупованій території, а тим паче з правами політично незгодних з окупацією і особливо з представниками кримсько-татарського народу, там жахлива. На даний момент, ми всі знаємо, Росія відмовляється виконувати рішення Європейського суду з прав людини. Якраз в цьому напрямку за часів ще каденції Петра Порошенка, і, власне, коли я був делегатом ПРС, було дуже багато напрацьовано. Парламентська асамблея чітко в своїх резолюціях зазначила, що територія Криму була, є і залишається українською, але відповідальність за дотримання там прав людини і нанесення шкоди людям і їх правам несе саме країна-окупант. Чітко визначено, що це Російська Федерація, і Європейський суд з прав людини на базі цієї резолюції прийняв не одне рішення проти Росії, але Росія пішла шляхом прийняття рішення Конституційного суду свого про відмову і необов'язковість виконання рішень ЄСПЛ. І на сьогодні ми маємо ситуацію таку, що з кожним місяцем, з кожним днем там ситуація з правами людей погіршується. Тому Україна точно не має зупинятися в своїй роботі щодо тиску на Росію через санкції економічні і політичні. І ми бачимо, що європейські наші партнери стоять з нами тут поруч. Ми бачимо жорстку позицію країн Великої Сімки. Ми бачимо жорстку позицію сьогодні вже нового президента Сполучених Штатів. Ми знаємо, що Турція і пан Ердоган теж опікуються питанням захисту прав людини і кримсько-татарського народу, зокрема, на окупованому Криму. Тому тут потрібно продовжувати тиснути на Росію, потрібно поглиблювати санкції, і це єдиний шлях, окрім військового, щоб звільнити територію і наших людей, які там знаходяться в статусі заручників. Ну и плюс ко всему, мне кажется, важно отметить, что спустя 7 лет Украина наконец-то приняла стратегию по деоккупации и реинтеграции Крыма, в которой также идет речь о создании крымской платформы и ее работе. Вот как вы думаете, отыграет ли свою практическую роль крымская платформа? Я вам скажу так, якщо хтось очікує, що це буде вирішення проблеми деокупації Криму, то так не буде. Якщо це використовувати, сподіватися на це як на інструмент додаткового тиску на Росію, то це може бути, але залежить не лише від позиції наших європейських партнерів, які сьогодні дуже чітко
висловилися на цю тему. Дуже багато залежить від активності і позиції української сторони. Тут я, на жаль, за останні 2 роки бачу, якщо хочете, спад інтересу в тиску на Росію з метою вирішення і звільнення окупованих територій Криму. І мені іноді навіть з'являється таке нехороше відчуття, що хтось в високих кабінетах сьогодні при владі вирішив забути про Крим, зосередившись на тому, щоб Донецьк став і звільнення окупованих територій Донбасу виграшним результатом діючої влади, а при цьому Крим може стати розмінною монетою. Ну, це неприпустима ситуація. Ні Крим, а тим паче люди, які там, українці, продовжують боротися проти російської окупації, не можуть стати розмінною монетою або залишитися в статусі заручників. Ми маємо боротися до звільнення кожного нашого громадянина, кожного патріота. І рано чи пізно Крим буде звільнено, лише якщо Україна самостійно відмовиться і погодиться з окупацією Криму, він залишиться з Росією. Всі інші варіанти – це лише питання часу, коли Крим буде повернуто назад до юрисдикції, фактичної юрисдикції України. Дякую дуже, пане Леоніду. Чохсагл у нас Леонід Ємець, народний депутат України 7 та 8 скликань, був з нами на прямому зв'язку. А тем временем глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске, первый президент Украины Леонид Кравчук, допустил обострение ситуации с водой в Крыму и не исключил российскую атаку с юга. По его словам, Крым хотят превратить в военную базу, а Украина просто так поставлять воду на полуостров не будет, потому что ее могут получить военные заводы, а не граждане. Давайте послушаем цитату Кравчука. Думаю, що питання води для Криму буде загострюватися. Я думаю, що це буде один з поштовхів для Росії пробити дорогу звідти до України. Херсон, Маріуполь, цю частину вони хочуть якось пробити до Криму, щоб забезпечити Крим водою. Оце буде одна з причин більших атак чи більших агресивних кроків Росії. Пане Андрею, как вы думаете, может ли Россия действительно попытаться открыть коридор в Херсонскую часть и добиться доступа к Северокрымскому каналу военным путем? Україна повинна відштовхуватись від тези за визначенням, що режим Путіна може піти на будь-які безумства, будь-які чергові нові військові злочини для того, щоб вирішити якісь свої завдання або внутрішньополітичні, як, наприклад, зупинку падіння рейтингу Путіна, а він зараз найнижчий, власне, за весь період його президентства, або економічні, або інфраструктурні, як у випадку з водою. І те, що, просто нагадаємо собі, до 2013 року сценарій можливої військової агресії і війни Росії проти України відкидався більшістю експертами як нереалістичний, як фантастичний. І всі, навіть противники Росії, казали, що цього не може. Тому так, військове загострення може. 7 років триває гібридна війна, не заморожений конфлікт, а військовий конфлікт малої інтенсивності або низької інтенсивності. І те, що сьогодні, на щастя, в Криму не стріляють танки, на жаль, страждає місцеве цивільне населення, але військових дій немає. Вони йдуть на Донбасі. Не означає, що Путін не може змістити ці акценти і перемістити на кримський напрямок. Предположим, что начинается военная атака со стороны России из временно оккупированного полуострова. Готова ли Украина удержать этот удар? За визначенням, військові сили Російської Федерації, безумовно, значно потужніші, більш чисельні, і Росія в військовому плані сильніша, ніж Україна. Але ми воюємо на своїй території. Завдання для України, для української армії зробити ціну і змусити Путіна заплатити занадто високу ціну за будь-які військові дії на українській території і, відповідно, зробити їх невигідними ні з електоральної, ні з соціологічної, ні з економічної, ні з військової точки зору. Україна повинна готуватись до активної оборони, це означає, власне, і контрнаступальні дії, але разом з військовою складовою, яку ми нарощуємо цей час, і завдяки реформам в українській армії, попри всі мінуси, які ми знаємо,
внутрішній політиці, і завдяки допомозі наших міжнародних партнерів. І цього року вже це 125 мільйонів доларів від Сполучених Штатів Америки бюджету. І завдяки, власне, дипломатичним зусиллям. Тобто, як тільки відбувається найменше загострення, не тільки військова відповідь, але й дипломатична санкційна відповідь, вже не лише України, а всього цивілізованого світу має бути настільки жорсткою, настільки потужною, яка б буквально зупинила російську економіку після таких чергових злочинів Путіна. І ось над цим сценарієм сподіваюся, що українська влада, українські дипломати сьогодні активно працюють. Давайте подключим сейчас к нашему эфиру Андрія Сенченка, народного депутата України 5, 6 та 7 скликань. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас, селям алейкум. Доброго дня. Пане Андрею, первый президент Украины Леонид Кравчук сделал такое заявление. Он сказал, что из-за сохраняющейся критической ситуации с водой на территории Крыма Россия может попробовать пробить дорогу с Крыма в Херсонскую область для открытия доступа к Северокрымскому каналу. Как вы думаете, это реально? Ну, при всій повазі до першого президента України, він не є фахівцем військової справи і немає для цього достатньо привідів для того, щоб так стверджувати. Це достатньо стара страшилка, але, на мій погляд, сьогодні це найменш вирогідний сценарій дій кремлівської влади. Но, тем не менее, мы видим, какая критическая ситуация сегодня с водой в Крыму. Там люди в Белогорском, в Симферопольском, Бахчисарайском районе видят ее всего лишь пару часов в день. Высыхают водохранилища, высыхают озера и даже снегопады. Никаким образом не спасли ситуацию. Как оккупационные власти будут решать эту проблему? Или это нас не должно сегодня волновать? Що не зможуть робити в такому стані з водозабезпеченням окупаційної власті. Вони не зможуть далі проводити масштабну колонізацію в Криму. Тому що води в Криму якраз в першу чергу не вистачає у зв'язку з тим, що завезено декілька сот тисяч незаконно завезених громадян Російської Федерації, як вони вважають, на постійне проживання в український Крим. Зрозуміло, що після деокупації всі ці люди вимушені будуть покинути українську територію в дуже стислий термін. Але сьогодні вони дуже навантажують джерела водопостачання в Криму, завдяки тому, що така кількість. Далі, вони не зможуть окупанти імітувати потік туристів до Криму, тому що знову це різко робить підвищує навантаження на всю систему водопостачання, на всі джерела, якраз в найбільш складний період, тобто влітку. І безумовно це буде стримувати мілітаризацію Криму, тому що всі ці проекти, вони теж потребують достатньо питної технічної води. Пане Андрею, а как вам вот те меры, которые планируют предпринимать сегодня оккупационные власти в виде строительства опреснительных установок? Действительно, есть ли какая-то альтернатива, которая могла бы компенсировать тысячи кубометров воды, которая поступала в Крым через Северокрымский канал? Ви знаєте, я чітко пам'ятаю, як 31 березня 2014 року тодішній прем'єр Російської Федерації пан Медведєв проводив незаконне засідання російського уряду в Криму, в окупованому Росією Криму. І тоді, 7 років тому, він казав, що немає ніякої проблеми, ми побудуємо заводи, які будуть опріснювати морську воду. 7 років пройшло, і де ці опріснювальні заводи? Їх немає. Питання в тому, що масштаб проблеми, він на сьогодні для Росії практично непосильний. Тому що Путін припинить фінансувати війну,
і російську армію, і тоді в них може вистачити грошей на розбудову системи забезпечення водою в Криму. Але він ніколи цього не зробить. І тому єдиний вихід на них – це прибрати з окупованого Криму. І так воно врешті-решт буде. Дякую дуже, пане Андрію. Чохсагл у нас Андрій Сенченко був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 5, 6 та 7 скликань. Пане Андрею, вот вы слышали сейчас нашу беседу. Действительно, сегодня, значит, такое интересное заявление прозвучало из уст оккупантов о решении строительства опреснительных установок в Ялте. Давайте послушаем оккупационного вице-премьера так называемого правительства Крыма Евгения Кабанова. По Ялте уже начали проектировать. Контракт планируется заключить в июне. Срок реализации – конец 2022 года. Давайте підключимо ще к нашому ефіру Семена Кабакаєва, громадського діяча, голови громадянського об'єднання «Безпека та взаємодія в Україні», координатора громадянської ініціативи «Стоп терор» з 2014 року. Пане Семене, вітаю вас, селям алейкум. Добрый вечер, витаю. Мы видим, что на территории Крыма остается критическая ситуация с наполнением водохранилищ. Озера высыхают, водохранилища высыхают, и вот оккупанты сейчас планируют строить там опреснительные установки. Как вы думаете, спасет ли это ситуацию? Ну, якщо вони будуть побудовані в належній кількості, і ця кількість може забезпечувати мешканців Криму і військові бази водою, то безумовно врятує. Питання в тому, чи є спроможність Російської Федерації побудувати установки з такими технологіями, принаймні з цієї інформації, яку я маю зараз, тільки декілька країн в світі мають такі технології, там французи, Ізраїль, якщо я не помиляюся, і ці країни не бажають ділитися цими технологіями з Російською Федерацією. Звичайно, це питання вже дипломатії. Якщо російські дипломати зможуть переконати інші країни в тому, що їм треба надати деякі технології або деякі деталі до цих установ, то це буде реально. І тут питання... Но это будет опять международный скандал, пане Семене. Помните, как было с турбинами Siemens? То есть для строительства этих установок нужно получать зарубежное оборудование, а Крым находится под санкциями. Ну, безумовно, я саме про це хотів сказати, що тобто у нас є вже випадки цього, і тут треба, щоб влада належно реагувала. І в той час Петро Порошенко і команда МЗС дуже добре зреагували. Зараз нам треба так само реагувати. Всі ці дані стосовно цих деталей і технологій у нас є, і в принципі вони не засекречені. Це з відкритих джерел це можна дізнатись. І тому головна мета повинна бути якось перешкодити Російській Федерації це зробити. А от як саме це буде зроблено, чи це за рахунок там партнерських відносин буде, чи це шляхом переконання, оце лежить завдання якраз на Міністерство закордонних справ і безпосередньо на Володимиру Зеленському як головному дипломату нашої країни. Давайте вместе обсудим следующую новость. Сегодня генсек НАТО Ян Столтенберг заявил, что Альянс продолжит усиливать свое присутствие в Черноморском регионе за оккупацию Крыма и за то, что Россия использует для наращивания военной мощи. Вот его цитата. Безпека Чорного моря є пріоритетом для НАТО і Грузії, і ми стурбовані триваючим нарощуванням російської військової потужності в регіоні. Росія використовує Крим для перекидання військ в Чорне море, і тому ми працюємо над посиленням нашої присутності в Чорноморському регіоні. Пане Семене, как вы считаете, вот прошел ли тот процесс переосмысления визии НАТО вот по прошествию этих 7 лет после милитаризации полуострова Крыма и после того, что там чинит сегодня Россия? То есть понимают ли уже в НАТО, что пришло время как бы отыгрывать ту же роль, которую они отыгрывали во время холодной войны с Советским Союзом? Це дуже складне питання, насправді, ви задаєте. Я б його поділив на дві частини. Чи є усвідомлення, так,
чи прийшло воно усвідомлення з 2014 року? Це перша частина, і відповідь дуже коротка, зрозуміла. Так, це усвідомлення прийшло, і тепер іде підготовка у кожної країни до можливої агресії або інформаційних війн і так далі. Тобто це дуже довга тема, тут можна говорити, як Північно-Атлантичний альянс до цього готується. А от наступне питання, чи готово НАТО втручатись і допомагати Україні забирати Крим, забирати окуповані території, тут я, це моя точка зору, я не претендую на останню інстанцію, але з тієї інформації, що в мене є, ніхто до цього не готовий. Вони навіть не знають, як вони до кінця будуть реагувати, якщо, наприклад, розгорнеться якась умовна російська весна на території там Латвії, Литви, Естонії. Тобто, як вони будуть діяти? При тому, що критична інфраструктура військова, вона почала будуватися тільки 2 роки тому для перекидання військ в країни Східної Європи. Тому це дуже, знаєте, тонке питання. Ніхто не хоче цього, ніхто не хоче війни, ніхто не хоче війни, саме що головне, з ядерною державою, як Російська Федерація. Але якщо Північно-Атлантичний альянс, як в принципі Організація Об'єднаних Націй, буде ковтати ті викиди з боку Російської Федерації, ті провокації, які постійно відбуваються, до речі, в країнах Балтії, кожен рік то літаки залітають на їх територію, то ще щось відбувається, то якісь настрої підживлюються, то через телеканали там російські вкидаються інформація. Тобто, ведеться на всіх фронтах війна. Якщо НАТО і надалі не буде на це реагувати, так послухайте, Путін і взагалі російська еліта, це ж як уособлення маніяка. Йому чим більше даєш і не включаєшся, тим більше він буде забирати. Тому якщо не буде кроків жорстких прийнято там найближчі декілька років, а будуть просто заяви і невеличкі там посилення, воно нічого по факту не дасть. І ми можемо подивитися на наш досвід. Тобто до 2014 року у нас фактично нічого не було, і до чого це призвело? Що анексували Крим і окупували територію Донецької і Луганської області. Тобто я вважаю, що тут треба діяти жорстко. Але чи спроможні лідери Європи зараз діяти жорстко? Ні, на мою точку зору, ні, не спроможні. І тут головне завдання і громадських діячів, і політиків, і діючої влади навпаки зробити все, щоб переконати, що навіть якщо є який мінус для фінансових інтересів з боку Європи, то краще хай він буде зараз, аніж потім це буде щось на кшталт Другої світової війны, чего б всем дуже б не хотелось. Пане Андрей, а вы как считаете, действительно готово ли сегодня нынешняя НАТО предпринимать адекватные меры и действия для предотвращения агрессивных действий России, в том числе в Средиземноморье? Які, наприклад, найбільш адекватні дії, які б справді були дієвими і результативними по зупиненню російської агресії? Найпростіші і водночас найскладніші – це включення України і Грузії членами Північно-Атлантичного альянсу. Це дало би 100% гарантію від прямих військових зазіхань Російської Федерації подальших. Це включило би остаточно Україну і Грузію систему колективної безпеки. І однозначно це вже, як професор Преображенський казав, така бумажка, окончательна бумажка. Тобто, від на яку Путін вже не може просто написати. Все інше, це, безумовно, може дратувати чи впливати в різний спосіб. Непряма підтримка, дипломатичні заяви, оборонна підтримка, інструктори, медики. Це все дуже-дуже важливо. Але це не зупиняє, не гарантує зупинення або відсутність подальших агресивних планів Кремля. Лише членство України і Грузії в Північно-Атлантичному альянсі. І ось якраз до цього сьогодні НАТО не готово, попри політичну готовність України. Якщо є політична готовність, то технічно це вже питання до. Пане Семене, вы согласны? Вот пан Андрей говорит, НАТО хоть и не готово, а действительно, а Украина, а мы готовы? Хорошо, политическое желание есть и даже закреплено в Конституции Украины. А мы насколько приблизились к стандартам НАТО? Стосовно стандартів НАТО, це з одного боку дуже велика технічна розмова, з іншого боку вона проста.
Є багато країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, які досі, перебуваючи вже не один рік в НАТО, за технічною сумісністю і за стандартами поступаються Україні за рівнем готовності до вступу в альянс. Питання лише в політичному питанні волі як з боку НАТО і країн-членів НАТО, Сполучені Штати, Європейський Союз, так і з боку, власне, політичного керівництва України. Формально з Україною тут начебто все зрозуміло, у нас навіть в Конституції це прописано. Ось НАТО не готове. І як тільки буде політична готовність з боку НАТО, технічні питання вирішаться або дуже швидко, або з'ясується, що вони вже вирішені внаслідок плідної багаторічної співпраці. Пане Семене. Ну, дивіться, Андрій, так, все правильно каже, я просто додам. Що таке НАТО взагалі? Це єдина система координат. Тобто, умовно, коли шкарпетки йдуть по одному коду у військових, і коли називається цей код, всі країни знають, що під цим кодом лежить. Там зелена шкарпетка, літня одна. Так само є і єдині системи ведення бою, і так само там інших куча дрібниць, починаючи від маленьких в логістиці і завершуючи активними бойовими діями, там тренуваннями і так далі. І так далі. Тобто, от весь спектр, який може бути у військовій складовій, я намагаюся набагато простіше пояснити, щоб наші глядачі не зрозуміли. От все, що є у війні, умовно, від шкарпетки у солдата там до якоїсь ракети стратегічного значення, от все воно класифікується за якимись певними стандартами і системами. От це є реформа НАТО, насправді, на яку повинна перейти Україна. Наприклад, там в Генеральному штабі ми повинні перейти на структури J. J-структури – це по всьому там світу, у всіх країн НАТО. От все, ми перейшли майже на ці структури. І от розумієте, от кожен етап ти отак береш і реформуєш. Але виникає саме головне питання: чи всі країни перейшли на ці стандарти? Ну, умовно, ми розуміємо, що там стандартів є тисячі в різній сфері. Чи всі країни перейшли от умовно там на ці всі там стандарти? Ні, не всі. Тобто ми беремо там приклад Туреччини, умовно. У Туреччини не всі стандарти НАТО прийняті, але Туреччина як стратегічно важлива країна по стримуванню, вона в НАТО і відчуває себе дуже добре. Чи повинні ми прям прийняти всі стандарти, і сказати, от ми все прийняли, от завтра нас приймайте? Та ні, так не буде. Це і політичне рішення, що саме головне. Можна прийняти країну, яка провела частину реформ, яка буде проводити в подальшому частину реформ, але це політично доцільно, наприклад, прийняти там сьогодні, завтра або післязавтра. Але, на жаль, політичної волі з боку НАТО ми не бачимо. Політичної потуги з боку больше всего препятствует? Слухайте, мені дуже важко сказати, що стоїть перепоною, але... Я просто почему спрашиваю, я вспоминаю 2008 год, когда мы близки были к получению ПДЧ, и тогда этот вопрос блокировали Франция и Германия. Ну, дивіться, тут саме головне питання – це що робить людина, яка сидить на Банковій, тобто наш президент. От президент є головним лобістом цього питання. Там міністр закордонних справ, він може поїхати, переговорити, там генерали, головнокомандуючий, керівник Генерального штабу, міністр оборони, вони можуть їздити, просити там співпраці, це все може йти, це буде добре. Але головним лобістом є президент. Ну, от так у нас є. І тут ми повинні задавати це питання президенту. Не слухати від Володимира Зеленського, чому він випрошає і гнівно кулачком машить там в бік високопосадовців Заходу, чому вони не в НАТО, а прикласти максимум зусиль, сісти в літак, поїхати і переконати, що давайте хоча б як мінімум там сьогодні-завтра ми отримаємо ПДЧ, а через там рік, 2, 3, 4 вступаємо в НАТО, тому що питання безпеки Європи –
це питання України. Україна стримує орду Російської Федерації. Дуже багато політиків в Європі має ілюзію, що з Путіним можна домовитись. Ні, з Путіним не можна домовитись. І там біля Путіна є ще угрупування, які ще набагато радикальніше діють, ніж Путін. Тобто не можна спиратись на особистості. Вся російська еліта є імперською нацією як такою. Головна мета імперської нації – це не анексія, а взагалі розширення імперії. Тобто, і коли ми говоримо про безпеку, єдине, що може цій імперії в Європі завадити, це тільки Північно-Атлантичний альянс. Чим більше членів Північно-Атлантичного альянсу, тим більше безпека всередині, і тим більше Путін боїться робити якісь кроки. Тому що Путін і їх еліта розуміють тільки мову сил, а сила є тільки в НАТО. Ось що саме головне. Пане Андрею, многие аналитики говорят о том, что пока на территории страны идет военный конфликт, то НАТО эту страну к себе не примет. Так ли это? Ні, це не так. І є прецеденти, коли країни були прийняті в НАТО, маючи невирішені територіальні суперечки. І це, знову ж таки, ми повертаємось уже багато разів, повторюємо цю фразу, питання політичної волі. Питання Криму і Донбасу при вступі в НАТО вирішується в наступний спосіб, що ухвалюється рішення про те, що не буде вирішено питання Криму і Донбасу в військовий спосіб, і війська НАТО не будуть задіяні в будь-якій військовій операції по цим територіям. Цього достатньо. І нагадаємо, що мова йде про відсіч від агресії. Тому мова буде йти про те, що війська НАТО і, в принципі, блок і альянс в цілому будуть задіяні лише в тому випадку, коли ми говоримо про Україну і Грузію, якщо на ці території, ці країни будуть здійснені нові атаки і нові військові дії з боку Російської Федерації. Тому питання по Криму і Донбасу може бути лише відмовкою або таким нещирим аргументом з боку тих, хто насправді не хочуть протидіяти Путіну серйозно, а хочуть продовжувати загрібати жар руками України і руками Грузії. Власне, це ті дві країни в відкритій фазі окупація знаходиться російськими агресорами. Тому ні, такого аргументу немає. І я думаю, що і українські правники, міжнародні правники, військові експерти і дипломати можуть фахово відстояти саме цю позицію. Якщо в провідних країн НАТО буде сформована політична воля, в першу чергу ми говоримо, безумовно, про Сполучені Штати, про Німеччину, про Францію, то це питання можна буде легко вирішити. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагл у нас. Андрій Юсов був з нами на прямому зв'язку, політолог, директор школи відповідальної политики. Пане Семене, давайте с вами продолжим обсуждать эту тему и обсудим еще Донбасс. Сегодня президент Зеленский сказал, что в ближайшее время уже будет понимание того, когда пройдет встреча лидеров стран Нормандской четверки, но Украина готова встречаться на высшем уровне со всеми сторонами этого формата. Вот его цитата. Я вважаю, що найближчим часом має з'явитися розуміння, коли відбудеться зустріч лідерів Нормандської четвірки. Але паралельно я готовий зустрічатися окремо з усіма лідерами Нормандської четвірки і з лідерами інших країн, які підтримують незалежність України, щоб війна на Сході закінчилася. То есть, по сути, Зеленский не исключает встречу тет-а-тет с Путиным? Послухайте, пройшло фактично 2 роки з того моменту, коли Володимир Зеленський обіцяв, що він з Путіним посередині зійдеться. Прийшов рік з першої зустрічі в нормандському форматі. Скажіть мені, будь ласка, що ця зустріч дала щось? Щось відбулось позитивно? Та ні, нічого не відбулось. Но если даже по пунктам пройтись коммюнике, то, к сожалению, ни один пункт не выполнен. Там імплементована якимось чином формула Штайнмайєра, відведення війська тим чи інакшим способом. Тобто якісь негативні речі відбулись так чи інакше. Намагався Єрмак легітимізувати окупаційні адміністрації як незалежні. Тобто негативні речі були, і нам доводилось виходити на акції в тому рахунку на банку, щоб протистояти таким загрозам з боку керманичів
будівлі на Банковій. Але послухайте, ми от з вами 7 років говоримо про одне і те саме. От поки Путін не захоче, нічого не відбудеться. Зеленський не зробив він нічого для того, щоб Путін це захотів. Путін захоче умовно віддати назад окуповані території Донецької та Луганської області тільки у випадку, наприклад, виконання його умов. Які це умови, ми можемо з вами тільки здогадуватись. Віддати Крим, наприклад, там прийняти статус там російської мови, і далі по списку того, що вони хочуть змінити в Україні. І саме головний пункт того, щоб Україна залишилась сателітом Російської Федерації, як це було фактично до 2014-2014 року, коли тут був Янукович. Тобто, щоб все було добре. Чи зможе Володимир Зеленський переломити хід історії і вирішити питання війни на Донбасі? Та ні, не може. Він вже цього не зробив. Вже 2 роки пройшло, вже час втрачений. Нічого не відбудеться. Тобто Володимир Зеленський, я не скажу, що він втратив свій шанс, він просто збрехав. Тому що він розповідав, що він це дуже швидко все зробить, і тільки там треба зустрітися, поговорити. Він не розумів, або розумів свідомо, нам всім казав неправду, що ми розуміємо, що з Путіним так не вийде. Ми це все розуміємо. І тут тепер головне питання, що робити далі? От погрався він, погрався долями людей, країни 2 роки. А що далі буде? На мою точку зору, повинен бути якийсь чіткий план, що повинна робити держава. У мене є усвідомлення цього плану, воно співпадає там з усвідомленням того, що робила влада минулі 5 років, десь так, десь ні. Але в цілому ми розуміємо, що треба нарощувати обороноздатність, треба розвивати свої спецслужби, треба розвивати збройні сили, розробляти нове озброєння, закуповувати нове озброєння і бути готовим давати відсіч ворогу. І яскравий приклад успішної такої кампанії – це ситуація в Нагорному Карабасі. Ми побачили її буквально там декілька місяців тому, як це все відбувалося, і 30 років ця історія тривала. І тому, коли мене питають, що робити, як робити, друзі, ми повинні готуватись, воювати десятиліттями, якщо для цього буде потреба. Дивитися, як це було в Азербайджані, як це відбувається в Ізраїлі. Дивіться, у нас же Володимир Зеленський дуже любив посилатись на досвід Ізраїлю. Так, будь ласка, беріть цей досвід, не дивіться в очі ворогу, не дивіться і не сходьте посередині, а просто знищуйте ворога. І працюйте на перемогу. Для цього треба розвивати свої інституції, і щоб громадяни мали довіру до своїх інституцій, плекати ідентичність своєї нації, а не казати в новорічних привітаннях, яка різниця, під яким пам'ятником цілуватися. Знаєте, в Ізраїлі такі речі собі політики не дозволяють, і особливо високопосадовці. І ще раз зазначу, нарушувати обороноздатність. Пане Семене, давайте подключимо сейчас к нашему эфиру Віталія Сташука, народного депутата України 8-го скликання. Пане Віталію, вітаю вас. Алло. Алло, вас дуже погано чути. Пане Віталію, вітаю. Зараз чуєте? Алло. Алло. Зараз чуєте? Алло. Так, зараз краще. Сегодня на востоке Украины погиб один украинский военный в результате обстрела пророссийских боевиков. Можно ли сказать, что сегодня на Востоке идет эскалация? Треба розуміти, що очевидно це можна назвати ескалацією, тому що ми отримуємо повідомлення про збільшення кількості обстрілів, зростає кількість українських військових, які отримують поранення внаслідок цих обстрілів. Тобто це, звичайно, є ескалація. Але оцінити, наскільки ця ескалація може бути масштабована надалі, я думаю, це не просто. Тому треба бути готовим до будь-яких сценаріїв, і це головне завдання перед Україною на сьогодні, на моє переконання. Дякую дуже, пане Віталію. Віталій Сташук був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України 8-го скликання. Пане Семене, вы говорили про... Алло? Пане Семене, чуете? Да. Вы говорили про план действий Украины. Вы наверняка слышали недавнее заявление Арестовича, а потом заявление Андрея Ермака, который сказал, что план есть, он уже готов. Его разработала Франция и Германия, доработала Украина. И теперь остается только
ждать подтверждения России. Если Россия не подтверждает, тогда что получается? Это все просто имитация? Ну, чому імітація? Ну, це спроба, як мінімум, але просто питання, де цей план? Ми б хотіли б його побачити, тому що Росія не бачить цей план, ми не бачимо цей план. А що нас очікує? Тобто йдуть якісь перемовини, розробляються якісь плани за нашими спинами. Війна відкрита. Гинуть люди кожен день постійно, і гриби вони не іграшкові йдуть. І ми всі живемо в цьому кожен день. А коли йде питання до перемовин, то відразу кажуть, ні, ми вам не скажемо. Тобто війна справжня, а перемовини, ну, такі, ми самі поговоримо. Ну, це абсурд, ви розумієте? От я до чого веду. Журналісти не знають, громадянське суспільство не знає, влада не прозора, влада не звітує, як вона веде ці перемовини. Фактично йдуть сепаратні перемовини за нашими спинами. І це все є наслідок тієї політики, яку веде Володимир Зеленський, і тих людей, яких він долучає до цієї політики. І я хотів би до цього всього ще додати, що ми досі не розуміємо по Вагнер-Гейту, що за крот сидить в офісі президента, який фактично зливає інформацію. А за підтвердженнями там і спецпризначенців, і журналіста Юрія Бутусова, там все-таки ця людина є. І тобто, ви розумієте, готується якийсь план, крот в офісі президента сидить, і ми не розуміємо, що відбувається. Тобто, якщо ці перемовини в нормандському форматі відбудуться, нам постфактум пред'являть вже якісь речі, про які вони там домовились. Але я знову ж зазначаю, мені здається, Путін не піде на компроміс, тому що якщо б він хотів, він би зробив протягом цих 2 років. Дякую дуже, пане Семене. Чох Сагулнос, Семен Кабакаєв був з нами на прямому зв'язку. Громадський діяч, голова громадянського об'єднання «Безпека та взаємодія в Україні», координатор громадянської ініціативи «Стоп террор» з 2014 року. Ну, давайте перейдем к Соединенным Штатам Америки и обсудим последние новости. К нам присоединяется сейчас политический обозреватель, диссидент Андрей Пиантковский. Андрей Андреевич, здравствуйте. Добрый вечер. Не могли бы вы в студии организовать, чтобы вы немножко громче звучали? Я попрошу сейчас наших звукорежиссеров, которые меня слышат. Слышите? Вот все. Да, прекрасно. Андрей Андреевич, мы вчера обсуждали это резонансное заявление президента США Байдена и продолжаем обсуждать сегодня. Можно ли сказать, что после этих слов Байдена началась вторая холодная война между Россией и США? Ну, холодная война, я думаю, ведется с 2014 года. А и саму войну в Украине, которую ведет Москва, ее пропаганда всегда рассматривала как войну с Соединенными Штатами. Это мы не с Украиной какой-то там воюем, мы на территории Украины бросаем вызов американскому гегемонизму. В сознании российской так называемой элиты эта война давно шла. Просто, вот вы знаете, этот знаменитый вопрос «Who is Mr. Putin?» Он был задан на Давосском форуме, я там присутствовал. Это 2000 год, да? 21 год назад, в январе 2000 года, как раз в период первой избирательной кампании. Запад интересовался «Who is Mr. Putin?» и вопрос был обращен руководителям российской делегации. Они были на подиуме. Это Касьянов, я помню, премьер-министр, Чубайс, еще кто-то. Они что-то бормотали невнятно. Ну вот Запад искал ответ на этот вопрос 21 год, хотя ответ был совершенно очевиден. И, наконец, Запад, коллективный Запад, устами лидера свободного мира, выдавил из себя этот ответ. Да, Путин убийца. Вот это новая действительно страница в отношениях Запада с Россией. Вещи названы своими именами. Андрей Андреевич, а как вы думаете, это уже Рубикон? Вот, то есть вот этот процесс политики ужесточения в отношении России, он уже необратим для Байдена? Вы знаете, это ужесточение, которое, безусловно, продуцировано его репликой, оно не случайная проговорка для Байдена. Очень важно было подчеркнуть, ведь мы сейчас находимся
в процессе так называемого Гляйвица. Вот вы меньше меня смотрите российские пропагандистские каналы. Они 24 часа говорят о запланированном нападении украинских фашистов на российское население Донбасса. То есть типичный прием агрессора перед своим выступлением обвинить жертву в инициировании этого. Это делал Гитлер в Гляйвице, нападении на Польшу, и Сталин в деревушке Манила перед нападением на Финляндию. Мгм. Поэтому основной вопрос мировой политики сейчас: будет ли Путин остановлен при новой попытке своей военной эскалации? И вот Соединенные Штаты, насколько я понимаю, сложившуюся сейчас в Вашингтоне ситуацию, намерены жестко реагировать на возможную военную эскалацию. Просто повышением экономических санкций, а переходом в новое качество тотальной экономической войны. Вот многие говорят, а почему Соединенные Штаты не вводят такие санкции, как отключение от СВИФТа, арест вот этого русского триллиона, нефтяное эмбарго? Ну, потому что это не санкции, это уже тотальная экономическая война, ну, которая приносит ущерб в чем-то, которая уничтожает, конечно, экономику России, но приносит какой-то ущерб и Соединенным Штатам. Вот помните, показательный очень случай был с Дерипаской, когда они Да. начали выполнять свой закон от 2017 года и арестовали активы Дерипаски. А потом выяснилось, что какие-то американские заводы уже без этого не могут работать. Так уж вписался и внедрился своими воронными деньгами в американскую экономику. Поэтому пойти на экономическую войну просто так нельзя. Это можно только ради какой-то крупной политической цели, когда отказ от такой реакции несет гораздо большую политическую цену. Так вот, такой ценой является путинская дальнейшая агрессия. Если на нее не отреагировать, это не вопрос даже симпатии и помощи Украины. Это вопрос безопасности США и всего Запада. Если Путину дадут возможность, скажем, взять Мариуполь, двинуться дальше, это будет означать полный крах европейской безопасности и полный крах Соединенных Штатов как мировой державы. Ну, вот Поэтому, да, вчера поэтому сразу вот, после... Да, извините, пожалуйста. да, пожалуйста, вы будете. Вчера сразу после того, как Байден анонсировал санкции из-за вмешательства России в выборы Америки, курс рубля упал. Вот как вы думаете, конкретно какие могут быть это санкции? Возможно, вы знаете из своих американских внутренних кругов, возможно, у вас есть какой-то инсайт. Вы знаете, курс рубля – это показывает уязвимость российской экономики. Еще ничего не произошло. Просто Байден сказал одно слово: Путин убийца, которое, между прочим, почему-то транслируется сейчас на всех российских каналах. Они так часто осуждают Байдена, по-моему, что уже приучают собственное население к формуле «Путин убийца». Но Путин вор, это русские уже привыкли, теперь они узнают, что Путин убийца. Вы знаете, те санкции, которые анонсировал Байден, будут на будущей неделе, они будут носить достаточно традиционный характер. Там, ну, какие-то еще чиновники наказаны, еще что. Эти санкции уже работают. Запрещенный экспорт всех технологий современных, который обрушивает российскую экономику. Решающим будут вот те санкции, которые... Не санкции, а тотальная экономическая война. Я их перечислил. Отключение от СВИФТа, нефтяное эмбарго, арест всех русских активов Великобритании и Соединенных Штатов. Эти санкции будут немедленным ответом на любое российское движение военное в Украине. Пане Андрею, и такой еще риторический, возможно, философский вопрос. Как вы думаете, дождемся ли мы все-таки распада путинского режима? Люди, которые поставили свою жизнь на алтарь, люди такие, как вы, как мы, которые были вынуждены покинуть свою родину сегодня. Вот мы этого дождемся? То есть вот взял ли все-таки Байден вот этот путь демонтажа путинского режима? С одной поправкой. Между прочим,
Вы видели уже сегодняшнюю утреннюю реакцию Путина? Да. Она совершенно не совпадает с той реакцией, которая шла в течение 2 дней по русским каналам. Там они, как нам нагадить больше американцам, как сделать так, чтобы их убивали больше в Ираке, там, и Иране, Йемене и так далее. Путин, в общем, как бы перевел в такую грубую дворовую шутку, но явно, что он не хочет эскалации. Он понимает угрозу вот этой тотальной экономической войны. Поэтому, если он воздержится и оставит Украину в покое, наконец, то и останется еще несколько лет на угасание и гниение этого режима. Если же он все-таки пойдет реальной войной сейчас, то этот поход приведет к падению режима в очень близкой перспективе. Андрей Андреевич, я знаю, что мне нужно вас отпустить. 18:10, у меня еще есть 1,5 минутки, поэтому еще такой вопрос. Как вы думаете, почему все еще не состоялся телефонный разговор Байдена и Зеленского? И является ли это действительно каким-то тревожным звоночком сегодня для Украины? Вы знаете, вот эта тревога, она снимается вчерашней репликой. Я не буду скрывать. В Вашингтоне есть симпатизанты Москвы, и они пытаются как-то смягчить вот этот ответ Соединенных Штатов на возможную реакцию военной атаки Кремля. И они подталкивают, последние дни буквально, подталкивали 2 такие идеи. Люди в окружении Байдена, я даже подозреваю, кто это. Этот человек — это Керри. Это капитулянт Керри, который прославился 4 года капитуляции в Сирии перед Лавровым и так далее. Они выбрасывают Байдену такие идеи. Слушайте, вот этот проклятый Трамп, он испортил отношения с Европой. Нам нужно их восстановить, прежде всего с Германией. Поэтому давайте не будем слишком обижать Меркель. Она ведь хочет довести Северный поток. Вот давайте будем как бы против, но не до конца. И вторую такую очень тоже фальшивую идею. Америка в своей истории это часто использовала, когда она хотела уклониться от обязательств по защите какого-то союзника. Классический случай, они отказались от поддержки Чан Кайши в Китае и тем самым привели к власти коммунистический режим. Вот тоже раздавались голоса, режим Чан Кайши коррумпирован и так далее. Вот все эти разговоры о коррупции в администрации Зеленского, они имеют под собой основу. Да, до недавних пор там Коломойский заправлял. Кстати, сейчас предприняты какие-то шаги по отношению. Но это люди, симпатизанты Москвы, хотели использовать этот аргумент для того, как бы смягчить реакцию Запада. Но вот преступление Байдена, мне кажется, завершает эту дискуссию внутри его администрации. Он поставит точки. Он будет сопротивляться убийце, готовящемуся к самому своему масштабному военному преступлению, войне против Украины откровенной, будет сопротивляться очень резко. Спасибо вам большое. Чок сағолыңыз. Андрей Пьянковский был с нами на прямой связи, диссидент, политический обозреватель. И я напомню, что вчера президент США Байден назвал Путина убийцей и сказал, что тот заплатит за вмешательство в выборы США. Вот его прямая речь. Так. So what price must he pay? Він заплатить ціну. Ми довго розмовляли, він і я. Я знаю його відносно добре. І розмова почалася з того, що я сказав. Я знаю вас, і ви знаєте мене. Якщо я встановлю, що це сталося, то будьте готові. Президент России Путин ответил президенту США Байдену на его слова об убийце. Он сказал, что пожелал бы ему здоровья. Вот его прямая речь. Теперь, что касается заявления моего американского коллеги. Мы действительно, как он сказал, мы с ним лично знакомы. И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему: будьте здоровы. Я желаю ему здоровья.
Говорю это без иронии, без шуток. Это первое. Второе, если говорить пошире по этой теме, то вот что бы хотел сказать. В истории каждого народа, каждого государства много очень тяжелых, драматических и кровавых событий. Но когда мы оцениваем других людей, или когда оцениваем даже другие государства, другие народы, мы всегда как бы смотримся как будто в зеркало. Мы всегда там видим себя. Россия отозвала своего посла в США в Москву для консультации. Российский посол в Вашингтоне Анатолий Антонов был приглашен в Москву для консультации с целью проанализировать, что делать и куда двигаться в контексте отношений с Соединенными Штатами, заявила МИД России. Давайте послушаем их цитату. А мне подсказывают, что у нас с нами сейчас на прямой связи политолог-международник Дмитрий Левусь, которого я предлагаю подключить и обсудить последние эти события. Пане Дмитро, вітаю вас, селям алейкум. Да, доброго вечера всем. Доброго вечера. Чем закончится перепалка между Байденом и Путиным? Насправді тут, знаєте, не перепалка між Байденом і Путіним. Все ж таки варто говорити про, так сприймати це трохи серйозніше. Хоча, знаєте, реакція Путіна, вона така, що я так подивився вже, як на нього відреагувало українське експертне середовище з цими всіми обзивалками, да, кричалками дитячими, які позгадувалися. Тобто ми бачимо, що Путін вже не той. Ми бачимо, що Путін, більше того, немає у нього якоїсь можливості якось там відреагувати. І більше того, от ця його поведінка, ну, він втрачає, да, свої можливості, ті, які у нього вже були. З огляду на те, як взагалі розвиваються відносини між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, от цей відклик, ну, посла з Росії з Вашингтона, в принципі, це ледь не єдине, що у них залишилося в арсеналі. То я думаю, що насправді там якогось серйозної відповіді від Російської Федерації очікувати не варто. Тим більше, що якщо подивитися на те, що відбувається в більш широкому контексті, да, то ми бачимо, що є заява Британії з приводу там бажання розширити свої ядерні збройні сили, да, тобто з 180 бойових припасів зробити 260, причому в документі, який це обґрунтовує, да, йдеться про що? Про те, що супротивник це супротивник Російська Федерація та Російська Федерація та Китай. Інший момент. Сьогодні ж заява країн G7 на підтримку України, на підтримку щодо ситуації навколо Криму. Підтримка Кримської платформи, яку започаткували президент Зеленський, про яку говорив, підтримка взагалі ставлення українського до цього питання. Туди входять і Сполучені Штати, туди входять і Велика Британія. Тобто, якщо дивитися в більш широкому контексті, то це не перепалка між двома президентами, там, як один сказав, ніби не подумавши, другий образився як дитина. І, є, до речі, дуже подібне відео 10-річної давності, там, коли Путін уже застосовував саме цю, хто так називається, так обзивається, сам так називається. Ми вже про це говорив, до речі, на самому високому рівні. Тож ми бачимо, що дещо його можливості і здібності дещо перебільшені. У нього доволі обмежений так би, не репертуар, такой механизм, инструментарий и спринятия света. Я вот знаете, почему спросила? Мне просто вот интересно, будут ли в будущем сравнивать это интервью Байдена с фултонской речью Уинстона Черчилля? То есть в то время, когда мы живем, когда всякие смыслы обесцениваются, не канет ли в лету вот это слово и вот это выражение Байдена?
Я гадаю, що насправді воно залишиться однозначно. Воно вже залишило слід в історії. Чому? Тому що заява про те, що я там вважаю президента там країни як там певним чином там другої потуги в світі, там можна так говорити, вбивцею, хоча він в принципі погодився з такою оцінкою Байдена. Це з огляду на там дипломатичний протокол, на інші речі, це насправді все ж таки такий доволі вагомий аргумент для того, аби залишитись в історії. Я от знову ж таки погоджуюся з паном Піантковським, от теж зараз говорив. І дійсно це певним чином і підбиває риску перед нашими цими сумнівами. Чи залишаються Сполучені Штати з Україною, чому Байден не дзвонить Зеленському? В принципі, це можна так і трактувати в тому числі і як підтримка України, і це однозначно. Тобто Сполучені Штати, вони зайняли свою позицію. І крім того, якщо повертатись там до цього дзвінка, чому дзвонив, не дзвонив, за великим рахунком це не було та й не є наразі настільки аж важливо, щоб говорити про це. Все ж таки політика Сполучених Штатів, вона будується трохи по-іншому. І я, знаєте, гадаю, що це теж Байден, хоча і є людиною таких старих часів, людиною, яка має досвід ще тієї холодної війни, і, до речі, переможної холодної війни, і тоді, коли Путіна ще і не було, і близько біля політики, він все ж таки десь, ми бачимо, що саме цією, до речі, заявою, що він, по-перше, не злякався цієї можливої якоїсь відповіді з боку Росії. Чому? Тому що все ж таки механізми у неї доволі обмежені. Це не Радянський Союз. Налякати Сполучені Штати там ядерним шантажем теж не надто виходить, бо наразі нинішня російська еліта, вона ще набагато більше вбудована в цей глобальний світ, який є. Діти живуть там, капітали всі там, майно там. І інший момент, Байден змінюється. Теж він відповідає на виклики часу. Тобто ми говорили про те, що от Трамп був такий там суперсучасний президент, а Трамп, який користувався там Твіттером і часто густо заміняв цими технологіями якісь старі важелі впливу, старі важелі керування. А Байден, ми бачимо ж теж, він людина консервативна, але як бачимо, що він в змозі зробити, принаймні на рівні заяв, він дуже сучасний в цьому плані. А если не на уровне заявлений, Байден вчера ведь анонсировал новые санкции в отношении России за ее вмешательство в выборы США. Как вы думаете, какие это будут санкции, насколько они будут эффективными? Про це вже йшлося, що з сьогоднішнього дня вже там експорт і реекспорт технологій там і матеріалів, які стосуються там оборонної сфери. Крім того, там потрапляють певним чином під ці санкції країни, які визначені як сусіди Росії, тобто з якими Росія може там налагоджувати зв'язки. Це один момент. Зараз, подивимося, чим закінчиться історія з Північним потоком-2, тому що тут все ж таки ніби йде до його добудови, але, до речі, тут знову ж таки нагадати, що насправді Північний потік-2 – це вже історія поразки Росії. Просто ми всі забуваємо, коли він мав бути введений вже в експлуатацію. Це був в експлуатацію. 2018 рік, тобто там мова йшла кінець 2018-го, 2019. Ми зараз в 2021 році. Вони не могли цього зробити там спочатку з технічних якихось причин, потім втрутилися ці санкції, які накладені, до речі, через агресію проти України, через окупацію Криму. Тобто навіть якщо зараз він не буде добудований,
там врешті-решт, я, до речі, так припускаю, що можливо це і станеться, то це вже історія поразки. Чому? Він вже вийшов набагато дорожчим, ніж вони розраховували. Це одне, це те, що треба Україні. Він вже вийшов такий, що через нього втрачається авторитет. І тому, але те, як от наразі його почала підтримувати, якась пішла підтримка в Німеччині, то в принципі, я гадаю, ну так, можливо це станеться. Але я не думаю, що це той момент, якого треба дуже сильно нам лякатися. И вы несколько раз упомянули про возможный телефонный разговор Байдена и Зеленского, который все еще не состоялся. Как вы думаете, чего ждут сейчас от нас американцы? Ждут ли чего-то? Ну, я думаю, що за великим рахунком, в принципі, да, ми бачимо, що президент Зеленський, він наразі дотримується такої позиції, яка є суголосною з американською позицією. Тут і не відбулося ніяких там протягом цих 2 років там здачі інтересів України. От знов повертаючись до політики, там якось спрямоване на деокупацію Криму, так, там є про що говорити там щодо, наприклад, щодо стратегії, але, наприклад, ну тим не менше, Кримська платформа – це та річ, яку підтримали і американці, і підтримала взагалі Велика Сімка, і інші партнери, в тому числі і Туреччина, да, там вже взагалі робота на рівні міністрів оборони, міністрів закордонних справ. Боротьба з корупцією, ну, це той момент, який, в принципі, завжди цікавий. Деолігархізація, ну, ми побачили, що антиколомойський закон був прийнятий. Зараз, ну, бачите, навіть от пан Андрій Піанковський теж зазначив, що американці, ну, як він вважає, що американці сприймають так, що раніше Коломойський мав більший вплив на Офіс президента, зараз цього немає. Тобто, в принципі, великих таких якихось ну, несподіванок, і навіть не несподіванок, а перепон, які були, я гадаю, немає, які б заважали налагодженню прямого контакту між Сполученими Штатами, між президентом Сполучених Штатів і президентом України. Дякую дуже, пане Дмитро. Чохсал, у нас Дмитро Левось, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Но я с вами не прощаюсь, я говорю вам до свидания. Буквально через несколько минут мы продолжим эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, Коршкевич.
Ислам аға. Селам алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылы Атыр телеканалының телесерджілері. Сейф Атыр, Қырымның сесі яйында олмалы деген марафоны сейретесін. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалышам. Невбетеки ярым даққа девамында, ярым саат девамында Қырым ве Қырым этрафында өзберген хаберлер ақында лаф етежекміз. Ама ен баштан яйынымызға келініс Роман Спиридоновны бағлайық. Бізім мұғыперіміз сонки хаберлер ақында тариф етмеге азыр. Рома, селам алейкум, бұйыр. Алейкум селям, Гульсум. Сегодня мы будем говорить о том, как в оккупированном Армянске прошло так называемое дело против лидера крымско-татарского народа Мустафы Джемилева. Оккупанты обвиняют его в том, что он якобы попытался незаконно пересечь российскую границу. Речь идет о деле 3 мая 2014 года, когда Мустафа Джемилев пытался вернуться в Крым из Херсонской области. Тогда, я напомню, не было никакой границы, ее как бы официально нету и сейчас. Есть административная граница между Херсонской областью и Крымом, но оккупанты называют ее своей государственной границей и возбудили против Мустафы Джемилева дело якобы за незаконное ее пересечение. А оккупанты празднуют сегодня 7-ю годовщину так называемого присоединения Крыма к России. Именно 18 марта 2014 года российский президент Владимир Путин подписал об этом указ. Оккупанты вновь вспоминают свои избитые штампы о возвращении Крыма в родную гавань, говорят о его сакральности, но при этом забывают о том, что это так называемое присоединение далось кровью. Хотя они рассказывают сказки о бескровных событиях, нельзя забывать и про Ришата Аметова, которого 3 марта 2014 года оккупанты похитили с одиночного пикета, и потом 15 марта его нашли замученным насмерть. А в день так называемого присоединения, 18 марта 2014 года, во время штурма Симферопольского фотограмметрического центра российскими боевиками был убит украинский прапорщик Сергей Кокурин. Ему было 36 лет, у него остался 4-летний сын и на тот момент беременная жена. А вот мировое сообщество в очередной раз заявило, что не признает оккупацию Крыма. Министры иностранных дел стран Большой Семерки заявили о решительной поддержке суверенитета, территориальной целостности и независимости Украины по случаю 7-й годовщины попытки незаконной аннексии Крыма России. Путин пожелал Байдену здоровья в ответ на слова американского президента о том, что тот считает Путина убийцей. И тут же, похоже, впал в детство, заявив, кто как обзывается, тот так и называется. Так вот российский президент ведет свои такой вот дипломатический ответ российского президента американскому на прямое обвинение в том, что он убийца. У Википедии появится крымско-татарская версия. Украинские авторы электронной энциклопедии, представители Министерства реинтеграции временно оккупированных территорий, общественники из Кью-хаба намерены создать так называемые вики-лагеря, для того, чтобы там собирались инициативные люди и занимались тем, чтобы наполняли Википедию крымско-татарским контентом. Вот об этом и не только мы будем говорить сегодня в наших выпусках. Традиционно, напомню, в 19:00 и в 21:00. Гульсом. Çok sağ ol Роман, bu bizim muhbirimiz Роман Спиридонов еді. Yayınımızға ise Шымды Қырым-Татар Милли Мечлис азасы ве Қырым-Татар ресурс мерkezінің елбасшысы Ескендір Аға Бариевны бағлайық. Ескендір Аға, селям алейкум. Алейкум селям, ақшам шафуыңыз қайырлы болсын. Жүмлемізге Ескендір Аға, келіңіз сізнен İşgalinin 7. yılı hakkında ve sonki haberler üzerinde de biraz laf ettik. En baştan elbette şunu kaydetmek gerek ki aynen bugün 18 Mart günü 2014 senesi Putin Kırım'ın Rusya'ya koşulğanı ile bağlı böyle bir fermanını imzaladı ve o günden bu günge endi 7 yıl geçti. Bu 7 yıl içerisinde Kırım yönelişi istikametinde yapılgan hangi bir muvaffakiyetlerle paylaşabiliriz? Evet, yıl geçti. Evet, vakit eskişe ama bu 7 yıl devamında biz çok problemler gördük. Çünkü hapishanede oturan adamlar, çünkü Kırım-Tatar resurs merkezi
информация ахында, bakınız 7 yıl devamında 230 siyaset mahpusları ve cinayet işlerinin преследуемые, да, вот, преследуемые по уголовным делам 230 человек, из них 158 это представители татарского народа. Среди них сегодня в настоящее время 64 человека находятся непосредственно в СИЗО и 56 находятся в колонии. То есть это мы четко можем говорить о тех результатах или о той ситуации, которая связана именно за 7 лет, сколько, потому что за каждым из этих людей есть семьи. Далее 48 человек сегодня оказались непосредственно уже на свободе, но они также прошли лагеря ФСБ, и, соответственно, сегодня они, несмотря на то, что находятся на свободе, они являются пострадавшими. Но как и вы, так и я, мы относимся к категории людей, которые преследуются, и, соответственно, мы не можем свободно вернуться в Крым, на родину, мы не можем навестить родных людей, мы не можем уже даже, скажем, я на своем примере, сегодня годовщина смерти моей матери, и поэтому здесь получается, что я даже не могу оказаться, не могу быть на сторонах и не могу оказаться в пути. Поэтому это вот одно направление, или одна сторона этих проблем. Другая сторона этих проблем, что делается непосредственно сегодня в Крыму. Это связано с тем, что, я бы сказал, продолжаются репрессии наших соотечественников, выдавливание наших соотечественников за Крыма. Да, и другая сторона, какая украинское государство, и через 2 дня и видим, вернее, мы будем отмечать уже 7-ю годовщину народа, Крым народа, а Украине, соответственно, Верховного Рады. Это вопрос, насколько политика украинского государства была эффективной, насколько она приближает вопрос деоккупации и вопрос восстановления татарского народа. Здесь, конечно, есть как позитивные, так и негативные стороны, и они требуют широкого обсуждения. Далее, когда мы говорим о международном сообществе, здесь, конечно же, сегодня заявила о своей позиции, заявила о том, что платформы осуществляют факт. И я надеюсь, что за это наша позицию, несмотря на оккупантов, на российской дипломатии, мы все-таки продолжать бороться за... Ескендір аға, мен сіздің еңсіқке пек яман ешітем. Мен шымды режиссерларымыздан да бір кере сізге телефон açmaға рижа етежем. Келіңіз да бір кере бұны тешкері бақайық. Чүнкі сіз бір сөз айтасыз, дегер сөз не язықке uzule rejissörlarımız lütfen bu problemanı bir kere daha teşkeriniz lütfen yayında seyircilerimiz de zorlana. Eskender Gabarievna anlamağa. Saygılı dostlar, Eskender Gabarievna'nın bu teknik problemler çözülgeni vaktında ise men da bir kere hatırlatmağa isteyim. Biz canlı yayında çalışamız. Bizlerini YouTube kanalımızda da seyretebilirsiniz. Viber vasıtasıyla, Skype vasıtasıyla yayınımızga koşulma imkanlarınız var. Buyurunuz, bizlerge telefon açın. Sizin sesiniz bizler için pek mühim ve bugün biz işgalinin 7. yılı hakkında laf etemiz ve sonki haberlerde elbette ki bizim yayınlarımızın esas meseleleri sırasında ki böyle önemli ve mühim haberler sırasında bu Tunev'in Amerika Prezidenti Biden'ın Putin'ge katil degeni oldu. Bu meseleni de Eskender Ağa'nın laf etmeye tırışırmız. Qaytdı mı Eskender Bey bizge? Yok da qaytmadı deyler bizim muharirlerimiz. Onun şimdi bağlanmağa tırışamız uzulgeni sebebinden ve bunun beraberlikte şimdi yayınımızga
Kırım Tatar tilinde de koşulacak misafirlerimizni davet etmek isteyim. Kırım'dan Enver Ağa Kurtiyev, Abdurüşit Ağa Jeparov bizle bağlanmalı galiba, men yanlışmasam. Men ise şimdi birkaç sitatalarını sizge bereyim, taqdim eteyim saygılar arkadaşlar. Bugün malum olğanı ki bu büyük 7 devletlerinin temsilcileri, hususan dış işleri nazirleri Kırım işgalinin 7. yılında Ukrayna bütünlüğüne ve egemenliğine o'zining böyle destegini bir arizada, bir beyanatda bildirdiler. Bu beyanat içerisinde bu haqda tarif etili. Keliniz dinleyik. Сьогодні, через 7 років після незаконної анексії Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку і прихильність незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Ми беззастережно засуджуємо тимчасову окупацію Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Спроби Росії узаконити її не визнаються і не будуть визнані. Ми засуджуємо порушення Росією прав людини на півострові, особливо кримських татар. Ми закликаємо Росію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань, надати доступ міжнародним спостерігачам і негайно звільнити всіх несправедливо затриманих. Bununla beraberlikte Eskender Ağabariyev'nin aytıp keçkeni gibi bu 7 devlet temsilcileri Kırım platforması teşebbüsüne çok böyle sıcak bakkanlarını da bildirdiler ve buna cevap olarak Ukrayna prezidenti Zelenskiy bunu böyle dostluk dep adlandırdı ve onun sitatasını şimdi sizin dikkatinize takdim etimiz. Це справжній жест дружби – підтримати нашу ініціативу зі створення міжнародної кримської платформи для консолідації зусиль міжнародної спільноти щодо Криму і припинення російської агресії. Україна рухається до миру. Enver Kurtiyev, Milli Hareket iştirakçısı bizle canlı bağda. Eskender Ağa, selam aleykum. Enver Ağa, selam aleykum. Aleykümselam. Enver Ağa, en baştan sizlerge şifalar dileymiz. Çünkü mana bizim muharrirlerimiz aytqanı көресіз, biraz hastalanğansınız. Allah şifalar bersin. Sağ olun. Enver Ağa, ve Kırım'ın işgalinin 7. yılı endi toldu. Bu 7. yılga Kırım neyin keldi? Yani ne denişti bu 7 yıl içerisinde Kırım'da ve sizin fikrinizce yeterli kadar yapıldı mı, yapılamı şimdi Kırım kaytarılma yönelişinde? Ne bileyim, Ukrayna devletinden evet hareketler yapıyor ama çok az. Eski prezident bir çok şey etkeniydi ama bir şey yapmadı. Ben uzun da Kırım Tatarım dediler ama bu bütün yukarı şuraya koyulan kanunlarımız öyle de kabul edildiğini çevresi yok. Regiye koymadılar ve ne gelirse şimdi bizim bir hareket yapmaya şeyimiz var. Bu Kırım platformu meselesinde ciddi bir çalışmalar almak gerek bizim milletimizi temsil eden insanlarla. Birinciden Prezident Zelenskiy kanından algan cesurlukunu bilmeyeyim ama bazı şeyleri yapar şimdi. Sanksiyalar yapar. Bu OPG liderlerini sonra 3 tane kan yapıyor, doğru şeyler ama devamı yok. Şimdi devamı çok doğru, devamı yok. Onun için keskin şekilde yapılamı, oyun şekilde yapılamı, bu da onu belirliyor. Şimdi bu platforma meselesinde ben bilgilerine göre şimdi ciddi ülkeleri, buna ülkeleri biliyorsunuz, Amerika, Kanada, Велика Британия, Fransa, İtalya, Germanya, Japonya. Krim platformasında iştirak edeceklerini ilan ettiler var elinde. Keskin surette onlar iştirak edecekler. Kimlerini verecekler şimdi belli değil. Ama onlar iştirak ettikleri pek bizim. Hem ondan da gayrı ondan fotoğraflar elbette ben eminim ki Türkiye, Polşa, Latvia, Litva ve Estonya. Bu ülkeler siyasette elbette mesuliyetli devletler ve hareketlerin mesuliyetli yapacaklar. Onun için onlar bunda platformada iştirak etkenleri pek güzel. Tek bizge gerek o rızklarımızı anda ilan ettirmeye ve
yüksek seviyede çalışmalı. Kendilerinden buna şimdi bizde haberlerimiz var. Bizim meselemizi Kırım Tatar milli işlerimiz siyaseti, Kırım Tatar siyasetinde olan meseleler anda vaktin geçinde ne kırgızacak eken öyle bir haberlerimiz var. Mustafa Gayet yayında. Mustafa Gayet ilan etti bizge. Ama ne de olsa, hükümet olsa olsun, anda faal iştirak edip bizim meselelerimizi Kırım platformada mahsus koymak gerek. Bu bizim öyle bir şansımızdır. Yani benim anlaganyma göre Enver ağa, siz bu Kırım platformasına bir çok umutlar besleysiz, doğru mu? Elbette umutlar bekleyin. Çünkü anda ben bir kere aytayım, mesuliyetli bir memleketler var onun içinde. Boş vaktiyle yükseltmeler ve hareketleri ben belirteyim yaxşı olur. Umutum var. Umutsuz mümkün değil yaşamağa. Çok sağ olun Enver ağa, bizle bağlanğanız için Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı işgal etilgen Kırım'dan Enver Kurtiyev bizle canlı bağdaydı. Teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, yayınımızga ise Eskender Gabariyevni biz bağlap olamadık. Ne yazık ki texniki problemler neticesinde, ama ben umut etem yakın zamanda Eskender Gabariyevni endi bu studiyamızga çağırırmız ve böylelikle texnik problemlerin yüz vermesi ihtimali %100 endi gayip olur ve biz birçok meselelerini müzakere etermiz. Ama şimdi sizin dikkatınizga işgal etilgen Kırım'dan Akkoruçalaycı Abdurreşit ağa Jiparovni bağlamağa teklif ettim. Çünkü o bizni dinledi, eşiti ve Koreya. Abdurreşit ağa, selam aleyküm. Aleykümselam. Abdurreşit ağa, küçük bir ricam var. Galiba sizin de ardınızda televizor çalışa. O sebepten biraz böyle benim sesim daha uzakça geliyor sizge. O televizorunuzdan söndürünüz ya da sesini alınız lütfen. Ben eşitmeyeyim sizi. Şimdi, alo. Tigaran seslice olsa eşitirim. Bizim şimdi rejissörlarımız, ses rejissörlarımız bu problemini çözer dep umut etem. Yaşında Abdurreşit ağa eşitesiz? Yaxşı, şimdi bek yaxşı. Güzel. Abdurreşit ağa, keliniz bu 7 yıl içerisinde yüz bergenler ve yapılganlar hakkında biraz laf eteyik. Anen bu gün 2014 senesi sizin de bilgenizge göre Putin Kırım'ın Rusiyaga koşulması ile bağlı böyle fermanını imzaladı ve endi o günden bu günge 7 yıl geçti. O hadiselerini siz nasıl hatırlaysınız? Bana o vakitları endi anlaşıldı mı işte Kırım işgal etildi dep ve 7 yıl geçken son şimdi neler yapıldı bu 7 yıl içinde sizce? 7 yıl içinde bir baksan Kırım'ın sıfatı tigaran değişildi. İşte yol çekti, mutlaka bize yol gerektim yok. Tek buna ne olsa o şey yaptı. Son bir işler göstereyim diye ama alsan bunun kıymetini ya kaç neye bize çıktı o. Şimdi hepsine malum olan gibi yüzlerce insanlarımız kapaldı. Kaç yerlerde tüvler. O ende alışkan şeyimiz gibi koyup gitti bizim. Halk yaşay korkudan. Bir türlü bir yengillik ya yaxşılık yok. İşte buna bugün sabah baksak bala mektebe gitmiyor. Ya ne oldu ne varmasın ya bugün onların bayramı ekin. Ya kardeşim ya işte ya ne oldu anavların bayramı. İşte anavların bayramı, Rusların bayramı ama bize kalsa bizim milletimize bir türlü bayram da değil. Ağır bir facia bir şey. Matem. Ana böyle son bitti çok onu tarif edecek olsan satırca mülkünü tarif etmeye bir şeyleri ama çok şeyler olup geçti bu 7 yılın içinde yaxşılar az. Yaxşılar yaz, göz boyama çok. Buna bugün de baktım bunların kanalını Rusya 24 propagandasının o işte Tokyo'dan kopkadan Tokyo'nun gibi yalanını hani mektepler kurulgan eken sadıklar olgan şey yok. Evet kuray ama bize geliyorlar. Daha çok size boş duruyor. Buna bilin. Onun için yol yapkan eken haydi yol. Yol keçten şişsin akıyara varganca yoldan gitsin ne bir tabiat görürsün ne bir terik görürsün. Başta görgen manzara yok. Boştan boş turbanı şeklini gitsin. İlk taraf teneke kora. Kolyere geçken vaktimi bile kırım. Etrafımız kariyer doldu. Goller kurudu, sular yok oldu. Bu kadar Rusya'nın kegeni bize bunda. Ne koz boyama dep aytasınız da hatırlayacak olsanız da o sene Putin böyle
Kırım Tatarlarının reabilitaciyası ile bağlı böyle bir kanununu fermanını kabul etken edi. Bu ferman aslında bir şekilde çalıştı mı bu 7 yıl içerisinde? Yani o da mı koz boyamak oldu? Bu da koz boyama, bu da fake, bu da yalan. Bir şey olağan yok. İşte bir memuriyete bir yere varsan idarenin kapısında bizim tilimizde var. Rusçası var, Ukrayncası var, bizimki de var. O kadarlık. Bundan çok bir şey yok. Ya bitti bir yere girip de Tatarca müracaat edeyim ya bir ariza yazayım o şey yok. O şey yok. Hem de işte bana ben özüme bir sıra çıkan ya da onların kabinetine varmak. Tatarca laf etsem anlamayıken. Ya diyeyim yani ne anlamayısın? Prezidentin nesi var işte bir üç dilde hepsi işlemek gerek deyip ama işte bize öğretmediler bu kadarlık. Onun için hem de yok hem de bit olmaz. Çünkü bu bunda bizi yaratmak için, ya kötülemek için gelmedi. Yok etmek için geldi. Onun için o ayette ama bu yalan olan belliydi. Menimce bunun en böyle korumlu delillerinden biri Tunev'in yüz bergen vaziyet demek hapishanede, mahkemede bizim siyasi mahbuslarımızga Kırım Tatar tilini kullanmağa ve tercümanla ifade vermege işte izin vermegenler. Siz bilesiniz bu haberini ve mahkeme salonundan, oturuşundan çıkarttılar. Demek Kırım Tatar tilinin böyle bir baskı yapıp bizim semirdeşlerimize Kırım Tatar tilinde laf etmege bile izin verilmedi, ifade vermege bile izin verilmedi ve bu sizin aytkanlarınızın bunu tasdiqlagan en böyle korumlu bir delillerinden biri dep aytmaga mümkün. Bununla beraberlikte bu 7 yıl içerisinde su probleması şimdi daha çok kerginleşti. Yani bundan evveli geçken seneleri böyle bir ağır şekilde olmasa şimdi daha kerginleşmeye başladı. Ne için aynen şimdi? Yani böyle sebepçi nedir şimdi aynen su vaziyetinin kerginleşkeni? Su evet belli de o taraftan kanal kapalı bir taraftan kurgak oldu ama bunlar da su işte evet halka arttı Kırım'da halk arttı ve 2.300.000 insan olgan olsa şimdiki 3 yarıma vardı endiki işte buna bir yerin yaşayan insanları sayısı. Hem de buna şimdiki yani bu propagandasını baksan tepesinde yazılı bir yıl 10 milyon halk da bekleyekinler Kırım'da ratlanacak söylerin. 10 milyon demek bizden olgan kadar da 3 artacak bunda çağırıp aldatıp şehit halkını da geçirecek. Sonların bir tabiatı var. İnsanlar ozu bunda kemeyi istemesi bile bücretlikleri ayda yok bunda. Böyle yapay işte datasyasını veriş yeti bunda aylatıp yazılar bunları getirip aklandırdı. Bitti buna olgan 3,5 milyon halkımıza da Kırım'da halka ya da koşulsa 10 milyon ne olacak olsa son su olgan su da yetecek yok. Onun için böyle şey var. Bütün gün bugün sayıradı o. Buna ondan bir skvajında teşkenli zuyadan çekkenlerinde. Ahmeşti. Azonda ne kıdırlar yalandır hepsi. Çünkü o ben bilmiyorum nasıl bu suva toyaracak halkımın ben yakındık ben ara sıra hep ayda bir kere alam çıkayım. Goller mi ya suni goller mi alam çıkayım. Var kuruda yaxşı ki bir yağmur kar yağdı ana bu özümüzün karası bazar işte bu suni golü var bir yerde. Bu bir 50% kadar doldu. İfak sekunda bunda var ama yok su Kırım'da. Hadi bakak yaz geçtiğinde ne yapacaklar? 2 aydan başlayacak bunların misafirim şu ratlanıcılar gelip kimeye. Onun için su pek kıyımında. Haydi yaş bunda bir şey çıtır tapar ya çöl taraflarını yapacak. Bunda halk indi işini joydu ya çöller işletip olamaylar. Tek zarzavat şey oluşturup olamaylar. Onun için bundan gitmeye de mecburlar. İş kadar adamlar hükmek kadar yaş kadar bilen Kırım'ı kurutup yatıyor. Kalan hepsi göz boyama maktağan ama fiyatlar koterildi bizim bileyik. Fiyatlar koterilgende yaxşı. Çünkü onlar bunda tüm kotelip olamıyor, dayanıp olamayla biz yaşayıp tapaya çaresin. Onun için ama olarak kıyın oluyor üzerine. Çok kıyın kayıp gidiyor. Ya nasıl düşünüyorsunuz? Elbette Kırım Tatar halkının 99.9% bu sözde referandumda, bu fake referandumunda iştirak etmedi. Ama iştirak etkenler sırasında işte anda Rus halkı, Ukrayna halkı iştirak etkenleri sırasında böyle peşmanlık duygusu endiden hissedilir mi? Yani siz bunu koruyorsunuz mu? Ular endiden değil, ular ettiden başladılar peşman etmeye. Çünkü ular referandumu bir yüksek seviyede vatanperverlik mi ya Rus severlik mi ularda yoktu. Ular öyle şey olacak olsaydı Kırım verildi Ukrayna'ya 54 senesi. Bundan beri 60 yıl sabrettiler, sesleri çıkmadı ama şimdi akıllarına geldi. Kırım Rusya'ya verilgen iken işte ki bilin. Şunun referandum meselesi. Bunlar iştirak etkenleri Ruslar o birkaç vakit o güne o şekilde laf dağıtıldı bazarlarda, şehirlerde, koylarda.
Bizning evlerimizni gene de ular alacak ekenler de bizi bundan çıkarıp ular unda kızışıp vardı referandum. Başka sebepleri yok idi. Öyle bir нас вращаем высокое самосознание, bilmem bir şey orada yok. Ular gene de uların adeti tutup almak, gene de umutları vardı. Bizden bundan çıkaracak ekenler de bizim evler gene ulara kalacak. Buna kızdı ular. Ana o nefsine kızıp ular vardılar tez. Son baktı gördüler bu sefer olmadı o şey. 44 senesi tekrar olmadı. Bizim evler bizde kaldı. Biz Kırım'da kaldık yurtumuzda. Onun için bunlar aldandı. Aldanandan sonra peşman ettiler. Çok sağ olunuz Abdurrashid ağa. Biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için. Teşekkürler. Abdurrashid Jeparov, Akkorçalaycı bizle canlı bağdaydı sevgili arkadaşlar. Men ise bu bolikni yekunleyim. Birkaç saniyeden sonra ATR telekanalının yayınını Zaman informasyon programması endi devam etdi. Sonki ve en meraklı haberlerini şimdi seyir etiniz. Bizim muhbirlerimiz sizler için çalıştı, hazırladı. Sonra biz bu studiyaga kaytıp aytып geçilgen haberler hakkında yayınımızına devam edecekmiz ve musafirlerimizni bağlayacakmiz. ATR yolunuz görüşkence. Покази так званих свідків суперечать кадрам з відеореєстратора. Про це заявив адвокат Микола Полозов за підсумками засідання окупаційного міського суду Армянська у так званій справі проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Йому закидають спробу начебто незаконного перетину російського кордону. Втім, слова свідків явно суперечать дослідженим фото та відеодоказам подій 3 травня 2014 року, каже Полозов. Так звані свідки заявляють, що КПП «Армянськ» був обладнаний за російськими законами, зі знаками та шлагбаумами. Захист Джемілєва дослідив більше сотні кадрів, де видно, що адмінмежа ніяк не позначена, а знаки були лише українською мовою. Ни на одной из сегодняшних видеозаписей, которые мы просмотрели, мы не увидели какие-либо признаки наличия государственной границы. Как то требует федеральный закон, ясные видимые пограничные знаки, либо знаки, указывающие на то, что впереди пункт пропуска. Никаких сведений. Напротив, мы видели большой знак с надписью на украинском языке «Херсонская область», а на белом двухэтажном здании мы видели надпись на украинском языке «Пост ДПС ДАИ». По всем признакам это была территория Украины. Росія залучила кримських колаборантів до власних побрехеньок щодо ситуації в Криму. Представництво країни-агресора при ООН організувало власну псевдодискусію, користуючись правом члена Ради безпеки. Російському послу Василію Нєбєнзі не сподобався минулий саміт, організований Естонією, де члени Радбезу говорили про репресії окупантів в Криму. Тепер вирішив запросити маріонеток, які буцімто мали б представляти українців та кримських татар, які живуть на півострові. Але цього разу вирішили не запрошувати Україну. Окупаційний ректор інженерно-педагогічного університету Чингіз Якубов та очільниця маріонеткової української громади Криму Анастасія Гридчина розповідали, як нібито добре живеться на півострові, а в усіх бідах окупованого Криму звинуватили Україну та міжнародну спільноту. Громадяни Криму стикаються з великими проблемами, коли хочуть донести свою думку на європейських майданчиках. Хочу звернути увагу на розпалювання нетерпимості до кримчан на українських телеканалах.
Запрошені представники Сполучених Штатів, Німеччини та інших країн реагували на це з іронією. Посол Німеччини Крістоф Гойсген наголосив на невизнанні окупації і додав, що після такого заходу може скластися враження, що це Україна напала на Росію, а не навпаки. А посол США Тріна Саха звинуватила країну-агресорку у зловживанні своїми правами. In eastern Ukraine and its purported annexation of Crimea. Сьогоднішня зустріч є продовженням практики зловживання Росією своїм місцем у Раді безпеки для організації заходів з українського питання, покликаних спотворити реалії розпаленого Росією конфлікту на сході України та анексії Криму. Іншими словами, Росія попросила нас зібратись тут на знак визнання грубої зневаги Росії до міжнародного права, включно з імпліцитним принципом ООН, що жодна країна не може силою змінювати кордони іншої. США не визнають спробу анексії, і ми рішуче це засуджуємо. Слухаючи ці дебати про те, яка нібито чудова ситуація в Криму, як чудово все працює, процвітає Крим та його жителі. Коли хтось чує всі ці звинувачення проти України, щось подібне ми чули на обговоренні ситуації по Донбасу. Може здатися, що це Україна напала на Росію, а не навпаки. Invaded Russia and not Russia invaded Ukraine. Хто як обзивається, той так і називається. Така відповідь президенту Сполучених Штатів Джо Байдену від президента російського Владіміра Путіна. Напередодні господар Білого дому ствердно відповів журналісту каналу ABC, чи є Путін вбивцею, та пообіцяв жорстку відповідь на агресію Кремля. У відповідь той єхидно побажав Байдену здоров'я. So you know Vladimir Putin, you think he's a killer? Mm-hmm. I do. He will pay a price. We had a long talk, he and I know him relatively well. And the conversation started off, I said, I know you and you know me. If I establish this occurred, then be prepared. И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему: будьте здоровы. Я желаю ему здоровья. Кто как обзывается, тот так и называется. 7 років тому, 18 березня, в окупованому Криму російськими військовими був вбитий прапорщик Сергій Кокурін. Його вважають першим українським військовим, який загинув під час окупації Криму. Сергій Кокурін перебував на спостережній вежі фотограметричного центру у Сімферополі, коли окупанти почали його штурмувати. Його вбили 2 пострілами в голову і в область серця з АК-47. В цей день Владимир Путін заявив, що не пригадує, щоб інтервенції відбувалися без єдиного пострілу та людських жертв. Тоді російські ЗМІ поширювали фейкову інформацію, що Сергія Кокуріна буцімто вбив 17-річний снайпер зі Львівщини. Насправді штурмом керував сумнозвісний Ігор Гіркін, він же Стрєлков, якого вже за 2 тижні направили для захоплення Слов'янська на Донеччині. Прокуратура Автономної Республіки Крим порушила кримінальну справу за статтею вбивство. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Сергія Кокуріна посмертно нагородили орденом за мужність. Один український військовий загинув поблизу Південного. Там окупанти відкрили вогонь з артилерії та автоматичної зброї. В результаті ворожого обстрілу боєць об'єднаних сил дістав кульове поранення. Йому надали першу допомогу, але врятувати життя воїна не вдалося. Минулої доби окупанти гатили з мінометів 82-го калібру та гранатометів різних систем поблизу Луганського. З великокаліберних кулеметів та гранатометів стріляли поблизу Пісків, Гнутового, Водяного та Світлодарського. На всі 9 ворожих обстрілів українські військові відкривали вогонь у відповідь. Також на тлі чергового засідання тристоронньої контактної групи окупанти відверто провокували Збройні сили України на відкриття вогню на Луганському напрямку, кажуть у штабі. А за даними розвідки, ворог провокує напругу та поповнює свої підрозділи.
Командування Збройних сил Російської Федерації провокує посилення напруження обстановки на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях. Так, з'єднання і частини 1-го та 2-го армійських корпусів оперативного угрупування російських окупаційних військ приведені у вищі ступені бойової готовності. Особовий склад противника відкликано з відпусток, достроково відправлено до місць проходження служби осіб, які перебували на лікуванні у медичних закладах. Здійснюється поповнення боєприпасами передових підрозділів.
Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР». «Голос Крыма» має бути в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Мы работаем в прямом эфире. Вы можете присоединяться к нам. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Там ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. Ну а следующие 40 минут в этой студии с гостями мы планируем обсудить основные новости и события сегодняшнего дня. И начнем с такой новости. Министр иностранных дел стран Большой Семерки в годовщину российской аннексии Крыма заявили о решительной поддержке суверенитета, территориальной целостности и независимости Украины и поддержали инициативу о создании Крымской платформы. Сьогодні, через 7 років після незаконної анексії Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку і прихильність незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Ми беззастережно засуджуємо тимчасову окупацію Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Спроби Росії узаконити її не визнаються і не будуть визнані. Ми засуджуємо порушення Росією прав людини на півострові, особливо кримських татар. Ми закликаємо Росію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань, надати доступ міжнародним спостерігачам і негайно звільнити всіх несправедливо затриманих. Президент Украины Владимир Зеленский назвал жестом дружбы заявление о поддержке министра иностранных дел Большой Семерки инициативы о создании Крымской платформы. Вот его цитата. Це справжній жест дружби – підтримати нашу ініціативу зі створення міжнародної кримської платформи для консолідації зусиль міжнародної спільноти щодо Криму і припинення російської агресії. Україна рухається до миру. Присоединяем к нашему эфиру Олексія Голобудького, заступника директора Агенції моделювання ситуації, політтехнолог. Пане Олексію, вітаю вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вы думаете, отыграет ли свою практическую роль Крымская платформа и повлияет ли она на деоккупацию полуострова? Ну, будь-яка ініціатива щодо взагалі піднімають цю тему на загальноєвропейський світовий рівень, це вже добре, абсолютно. Звичайно, навряд чи ця платформа вирішить питання. Я взагалі, чесно кажучи, мені важко зрозуміти заклик Зеленського до миру в питанні саме Криму, так би мовити. Да? Це, ну, і що до Донбасу яким чином можна віднести, як можна отримати назад Крим, вимагаючи миру, так би мовити. Да? Це чиста агресія, визнана всім світом, і це агресивна дія, це військова дія, яку вчинила Російська Федерація проти України. Якщо ми такими словами і далі будемо зловживати про мир і так далі, то звичайно, що ніякого користі від цієї не буде абсолютно. Наша задача показати, що ми готові до повернення Криму. У нас є стратегія років на 20 розписана, і коли настане потрібний момент, а ми це чудово розуміємо, що Росія віддасть Крим тільки в випадку свого розпаду чи якихось катаклізмів, які, ну скажімо так, важко спрогнозувати, і по-іншому цього не буде абсолютно. Це просто з історії Росії, так ніколи не було. І от тоді ми будемо готові зробити те, що росіяни, як мінімум, зробили в 2014 році, але на законних абсолютно правах. И не зелеными человечками, а украинскую армию. А насколько, как вы думаете, вот ныне существующие санкции могут спровоцировать распад путинского режима? Я не кажу про путінський режим. Я всю казку про те, що є Путін, він такий жахливий. Це російська політика, Російської імперії, яка продовжується вже сторіччями. Путін, до речі, не найгірший, можливо, варіант. Могло бути і гірше набагато. Да? Тому з ліквідацією, чи смертю, чи з чим там трапиться з Путіним, це не обов'язково, що в нас настане якась інша ситуація, і наступний правитель Росії віддасть нам Крим, віддасть нам Донбас і так далі. Це треба, щоб помінялись корні взагалі. Тобто ця імперія повинна розвалитись, і тоді ми отримаємо шанс повернути свою землю.
Вся ідея російського світу, російського цього побудована на експансії. Без цього не буде існувати Російська імперія і не буде Російської Федерації існувати. Ну хорошо, хорошо, а что нужно для распада этой империи? И насколько нынешние санкции могут ее провоцировать? Санкції ні, звичайно, вони не навпаки, вони зараз цементують, але це, так мовити, це тактично. Санкції потрібні, але санкції вони створять, що спочатку режим зіжметься, так мовити, максимально, да? Вже там заборонять інтернет, заборонять взагалі будь-яку діяльність, вони закриються, і от будь-яка економічна криза, соціальна криза, кліматична криза, будь-яка криза просто розвалить в один момент. Повірте, що в 17-му році Микола II не очікував, що його найбільша імперія практично в світі розвалиться за півроку, а за рік його просто тупо вб'ють в підвалі одного з місць. Всі ці імперії, вони розвалюються дуже швидко. Просто проблема в тому, щоб відбулася ця точка розпаду, ми її прогнозувати не можемо, вона може відбутися в будь-якій перспективі, але зараз світ дуже швидкий, процес відбувається дуже швидко, нам не прийдеться чекати 100 років для цього. Це питання, ну, думаю, максимум десятиріччя. Ну, Украина сейчас привержена к политико-дипломатическому пути возвращения своих территорий, поэтому работает наша дипломатия на международных различных площадках. Мы вот инициируем сейчас Крымскую платформу, которая будет заниматься деоккупацией полуострова и так далее. Вот насколько вот все наши усилия, которые мы проделали на протяжении 7 лет, они эффективны и дали уже какой-то результат, или пока что результата нет? Ні, ну результат є, звичайно. Результат в тому, що це залишається в інформаційному полі світовому. Да? Крим все ж таки знають цю проблему, знають, що вона існує. Вона десь не на задвірках, так би мовити, світової уваги. Не кажу, що пріоритетна, але всі знають. І це і те, що в Крим не заходять навіть російські великі компанії, це говорить про те, що вони теж це усвідомлюють, що це дуже серйозно. Тому це потрібно. Я не кажу, що треба відкидати дипломатично. Звичайно, треба всім цим займатися. Просто це цілий спектр дій, які потрібна наша держава робити для того, щоб в потрібний момент бути готовим до всього. Від того, що я ж не кажу, що це буде війна. Я все ж таки сподіваюся, що це буде просто, грубо кажучи, повернення. Да? Коли центральна влада російська не зможе контролювати ситуацію в периферії, і просто це відбудеться більш-менш природним шляхом. І наступна влада російська, вже не Російська імперія, а то, що залишиться від цього, так би мовити, об'єднання, вже прийметься як нормальну частину свого повернення до Європи. Да? Що от ми повертаємо ті землі, які ми захопили, ми повертаємо національні ці меншинам свої, там, Чечні і так далі, свої ці території, то даємо незалежність, і тоді вже Росія, як нормальна національна держава, все, що від неї залежить, вона повертається чи йде до Європи як нормальна країна, а не як імперія. Давайте подключим к нашему эфиру сейчас Петра Лощука, политолога, доцентра в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Ви зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарас, вітаю вас, селям алейкум. Добрый вечер. Мы сейчас обсуждаем седьмую годовщину оккупации полуострова. Какими успехами в направлении деоккупации сегодня может похвалиться Украина? Ну, ви знаєте, на жаль, тривалий час, не один рік, питання Криму, воно залишалося достатньо периферійним для української влади, особливо на тлі активної війни на Донбасі. Тобто, з одного боку, завжди декларувалася необхідність повернення півострова, завжди декларувалося те, що це повернення відбудеться, але водночас конкретних кроків робилося, мабуть, недостатньо. Ми повинні з вами все ж таки це визнати. Те, що не так давно все ж таки, бодай у форматі так званої Кримської платформи українська влада вже нова повернулася до цього питання, це принаймні щось, якась відправна точка. До речі, ми, в принципі, цю платформу, я знаю, там по-різному оцінювали, були різні коментарі, але не так давно Росія сама достатньо різко прокоментувала створення цієї платформи, заявивши про те, що буде вважати участь будь-яких інших держав в ній
недружньою дією, коротше кажучи, перейшла до відвертих погроз. Це говорить про те, що сама Росія достатньо стурбована поверненням кримського питання в міжнародний геополітичний дискурс, і це повернення їй не подобається. Значить, ми на правильному шляху, і нам необхідно і далі розвивати мобілізацію всіх наявних у нас ресурсів, будь-якої дипломатичної підтримки для того, щоб це питання, щонайменше на даному етапі не відходило на другий план, а залишалося актуальним не лише в масштабі України, але й в світовому масштабі. Дякую дуже, пане Петро. Петро Олещук, політолог, доцент кафедри, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка був з нами на прямому зв'язку. А тем временем глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске, первый президент Украины Леонид Кравчук, допустил обострение ситуации с водой в Крыму. Он не исключил российской атаки с юга. Вот его цитата. Думаю, що питання води для Криму буде загострюватися. Я думаю, що це буде один з поштовхів для Росії пробити дорогу звідти до України. Херсон, Маріуполь, цю частину вони хочуть якось пробити до Криму, щоб забезпечити Крим водою. Оце буде одна з причин більших атак чи більших агресивних кроків Росії. К нашому ефіру присоединяється Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Олеже, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю вас. Пане Олеже, только что вы услышали цитату Леонида Кравчука. Насколько это реально? Может ли действительно Кремль пойти войной на херсонскую часть материковой Украины и открыть доступ к Северокримському каналу? Думаю, що ні. Дуже низька вирогідність того, що це буде здійснено в наявності. Справа у тому, що для того, щоб подати воду в Крим, треба брати перший шлюз на водосховищі, а це Енергодар. І наступ тоді треба розгортати на Мелітополь-Енергодар. Другий напрямок наступу треба розгортати на Херсон, для того, щоб повністю взяти під контроль Північно-Кримський канал. Тільки в такому випадку Російська Федерація може забезпечити безперебойне постачання води до Криму. Ну, ви ж розумієте, що на фронті 500 кілометрів і в глибину до 500 кілометрів – це масштабніша війна. І на сьогоднішній день політична ситуація навколо Росії не сама ліпша. Тим більше, що якщо буде хоч один постріл з боку адміністративного кордону Криму, то це фактично оголошення війни. І перший, хто стане на заваді цієї війни, це буде Європейський Союз на чолі з Німеччиною. Ну, я вже не беру Організацію Об'єднаних Націй, Сполучені Штати і інші країни. Варіант з зеленими чоловічками або з бойовиками з окремих районів Донецької і Луганської області теж не проходить, особливо після таких офіційних спільних заяв Великої Сімки, як та, що пролунала сьогодні, що на сході України конфлікт України і Росії, що Росія не посередник, а сторона конфлікту. Ну а если даже предположить, что начинается атака со стороны Крыма, украинские военные сегодня, украинская оборона способна будет сдержать удар? Так, цілком спроможна буде відбити атаку. Це по-перше. По-друге, немає угруповання військ для здійснення такої масштабної операції на сьогоднішній день. Немає накопичення ресурсів з боку Російської Федерації для здійснення такого масштабного наступу. Ну і давайте не будемо забувати, що на сьогоднішній день Збройні сили України – це не 14-й рік, більш-менш укомплектовані, навчені, мають мобілізаційний ресурс. Ну і ще додайте сюди наших партнерів, які контролюють постійно, я зауважу, постійно контролюють ситуацію за допомогою всіх засобів розвідки, включаючи як наземну, так космічну, так і повітряну розвідку. Пане Олексію, ви также исключаете такую вероятность, или же все-таки ви думаєте, що вона є? Ну, розумієте, як апокаліптичний такий варіант, розумієте, що дійсно, що це можливо тільки в плані широкої справжньої війни вже, тобто без всяких там еківоків абсолютно, коли йде повномасштабна війна з ядерною державою, з наслідками, з усім іншим. Це, звичайно,
ну, якщо, розумієте, я тут важко не бути циніком абсолютно, взагалі бажано навіть не жити в Україні, щоб таке казати. Але зрозуміло, що якщо це відбудеться, це і буде оцим не початком, а розпадом, так би мовити, Російської Федерації, бо вже повноцінної війни з Україною не витримає, поки що Росія. Але, звичайно, це для нас величезна кількість жертв, величезне взагалі випробування, і певний час нам прийдеться просто воювати з цією країною. Але це абсолютно безперспективно. В сучасному світі вести такі війни, абсолютно, це вже розумієте, коли ти день і ніч розповідаєш, як тобі потрібна Північний потік-2 і про щось подібне таке, ну якось це накладається в апокаліптичну картину, грубо кажучи. Да? Якщо він дійсно хоче жити в раю і все населення планети покласти, так би мовити, в все життя в раю, то це мабуть, якось про трубу вже в цей момент цікавитись не зовсім логічно. І взагалі, от подивіться просто зараз прямо на наших очах, що відбувається. Да? От, його вчора Байден назвав вбивцею, а сьогодні він розповідає, що бажає здоров'я Байдену. І вже от буквально не тільки що запропонував йому в прямий ефір на вийти, так мовити, з ним. Да? Тобто йому нарешті сказали те, що думають всі інші, да, що він вбивця. Він зрозумів, що цей понт, який він з підворотні, яким він спілкувався з європейцями, ставив незручне положення, да, бо вони не звикли до цього. А він думав, що це слабкість. І нарешті знайшлась людина, яка йому сказала правду. І на цю правду що він може? Ну що він кинув ядерну зброю, тобто ядерну бомбу на Байдена? Що він може зробити? Тобто тут ситуація тоді, коли просто, я думаю, що найближчим часом може дуже багато чого помінятися. І в цьому контексті вирогідність повноцінної війни з Україною, вона стає просто мінімальною. Проблема інша, що в процесі розпаду цієї імперії російської, да, можливі військові якісь інциденти, звичайно, абсолютно, і громадянська війна на території Росії, і національно-визвольні рухи на території Росії, і багато чого іншого. Да, і нам треба бути готовим просто до цього. Але в повноцінну війну я теж не вірю. Ну, і ми ще будемо, я вибачаюсь, ми ще можемо отримати дуже велику хвилю біженців. Коли там почнеться розпад, то буде дуже велика хвиля біженців. Можливо. А вот мне, знаете, интересно, как будет реагировать НАТО на все происходящее и достаточно ли она реагирует сейчас. Вот сегодня генсек НАТО Ян Столтенберг заявил, что Альянс продолжит усиливать свое присутствие в Черноморском регионе за оккупацию Крыма и за то, что Россия использует его для наращивания военной мощи. Вот его цитата, давайте вместе послушаем. Безпека Чорного моря є пріоритетом для НАТО і Грузії, і ми стурбовані триваючим нарощуванням російської військової потужності в регіоні. Росія використовує Крим для перекидання військ в Чорне море, і тому ми працюємо над посиленням нашої присутності в Чорноморському регіоні. Пане Олеже, как вы думаете, готово ли нынешнее НАТО предпринимать адекватные меры и действия для предотвращения российской агрессии, в том числе и в Средиземноморье? Ну, не тільки в Середземномор'ї, але і в Чорному морі. Подивіться, я нагадаю, заходи есмінців з томагавками на борту, які дістають з акваторії Чорного моря до Москви з дальністю пуску. Дивіться, постійна присутність кораблів НАТО. Я нагадаю, що в Констанцу, це військово-морська база НАТО, були переброшені літаки Б-2 бомбардувальники, які проходили через повітряний простір України. Зараз присутня друга мінна група з 4 кораблів. І в ході навчань спільних зусиль в минулому році країни-члени НАТО повністю вскрили систему ПВО Криму, яку створила Російська Федерація. Вони прогнали в повітрі 2 бомбардувальника стратегічних Б-52, і Росія була змушена включити всі засоби ППО, які є в наявності в Криму. А за ними летів літак-розвідник. Ну і я нагадаю, що такі, як безпілотники ХАВ, американські системи АВАКС, вони постійно чергують в нашому повітряному просторі, постійно контролюють. Ну, я навіть не сумніваюся, що там в Криму НАТО порахувало все до солдата-автомата. Скільки, де розташовано, в якому стані, з якою ступеню укомплектованості і з якою ступеню боєготовності. Вони дуже чітко це відслідковують.
Пане Олексію, как вы думаете, пришло ли понимание уже спустя 7 лет оккупации полуострова, милитаризации полуострова и Черноморского региона, пришло ли понимание к НАТО, что они, в принципе, должны отыгрывать ту роль, которую они отыгрывали в свое время с Советским Союзом во время Холодной войны? Ну, розумієте, я впевнений, що НАТО це розуміло і 7 років назад абсолютно, і 20 років назад вони розуміли, просто не так серйозно. Розумієте, в військовому, в економічному, в будь-якому плані у Росії шансів жодних нема в принципі. Да? Це карликова економічна країна, в якої ВВП трохи більше, ніж ВВП Іспанії. Повинні розуміти про це, так? Що йде мова. Я ж не кажу про Великобританію, про багато інших країн, так би мовити. Да? Тобто всі члени НАТО – це просто гіганти, я вже в порівнянні з Росією. Там взагалі мова, просто ресурсно Росія не витримає. Перемога неможлива апріорі. Мається на увазі в ядерній війні, грубо кажучи, да, переможців не буде. А інші варіанти, Росія програшні, вона діє як гібридна. В цьому і заключається концепція, яку там була представлена ще, не пам'ятаю, здається, 11 років назад цим Генеральним штабом Росії щодо гібридної війни. І вона і заключається в тому. І американці дуже чітко показали це в Сирії, коли просто тупо знищили абсолютно напряму членів Вагнера, грубо кажучи, там 200-300 людей просто знищили і все. І Росія нічим не змогла відповісти. Бо формально вона тобто, грубо кажучи, якщо б у нас були можливості, була армія, були підготовлені люди, і ми б готові були б зустріти гібридну війну, просто ліквідувавши на певному етапі зелених чоловічків, я впевнений, що за зеленими чоловічками російська армія не війшла би, грубо кажучи, да, справжня армія не увійшла би в Крим. І на цьому все побудовано. В них виходить, вони далі діють. Не виходить, вони не діють. Отримали по зубам, не виходить. Це не пряма війна. Бо варіантів прямої війни з країнами НАТО просто нема, не існує їх абсолютно. Да? І я вже не буду перераховувати всі, так мовити, можливості. А європейці, проблема в тому, що є дві концепції. Це одна концепція – це загнати в кут глухий. І тут можливих варіантів дуже багато. Впритул до таких тактичних ядерних ударів, грубо кажучи, зі сторони там Росії. І цей варіант нікому не подобається абсолютно. А є варіант – це вимотування. Звичайно, зараз можна, грубо кажучи, перестати купувати нафту, газ і так далі, але там невідомі наслідки абсолютно, грубо кажучи. Да? Радянський Союз впав в першу чергу через свою повну неефективність і економічної моделі. І навпаки, Німеччина, всі країни купували і газ, і нафту. І да, з точки зору тактично це допомогло Радянському Союзу прожити там на 10 років більше, наприклад. Але він розпався все ж таки відносно безкровно. І це для них такий урок, так мовити, історичний для європейців і взагалі для всього світу, да? Що в принципі, якщо ворога там сильно не добувати, не сильно так притискати, то в принципі неефективність у нас зробить свою роботу. Росія зараз грубо кажучи, відстала від всіх. Росію навіть не можна порівняти з Радянським Союзом по рівню ВВП, по рівню ВПК, по рівню там багатьох. Просто неможливо порівняти. І все одно навіть Радянський Союз впав. І Росія існує в нинішній кордоні. Давайте забувати, Радянський Союз проіснував 70 років. Російська Федерація існує 30 років. Да? Зараз все набагато швидше відбувається. І я не думаю, що Російська Федерація протримає ці 70 років. Я думаю, що 300 років імперія російська, 70 років Радянський Союз і років 35-40 це максимум, це Російська Федерація в цьому варіанті. Бо процес відбувається швидше набагато, світ розвивається, і Росія постійно відстає в цьому розвитку. Пане Олеже, підтримуєте ли ви такий позитивний прогноз? Так, я підтримую цей позитивний прогноз в плані того, що дійсно на сьогоднішній день, до речі, я можу вам, не буду витрачати час, але ж я скажу, що всі військові програми щодо розробки новітнього озброєння в Російській Федерації всі закриті за відсутністю коштів. До речі, дуже цікавий приклад приведу. Прем'єр-міністр, віце-прем'єр уряду Росії на брифінгу каже, що ми в 2021 році не будемо закупати Т-90 танки для російської армії ввиду їх дороговизни.
такі заяви ж кажуть про щось. І ще скажу, що запобіжник, дійсно, нанесення тактичних ядерних ударів, воно якщо Росія збирається нас захопити, то це взагалі недоцільно. І відстань між Києвом і Москвою дуже маленька. А що стосується ще економічної безпеки, то я нагадаю, що газова безпека Європейського Союзу побудована на підземних сховищах, які знаходяться в Україні. Тільки за рахунок цих сховищ Європа в період опалення отримує безперебійний газ. Давайте обсудим вместе еще Донбасс, учитывая, что Зеленский сделал такое интересное сегодня заявление. Он сказал, что в ближайшее время будет понимание того, когда пройдет встреча лидеров стран Нормандской четверки, но Украина готова встречаться на высшем уровне со всеми сторонами этого формата по отдельности. Вот его цитата. Я вважаю, що найближчим часом має з'явитися розуміння, коли відбудеться зустріч лідерів Нормандської четвірки. Але паралельно я готовий зустрічатися окремо з усіма лідерами Нормандської четвірки і з лідерами інших країн, які підтримують незалежність України, щоб війна на Сході закінчилася. Пане Олексію, ви поняли, откуда появится это понимание встречи Нормандской четверки? Я просто припоминаю 2019 год. Помните, тогда Зеленский сказал, что через 4 месяца должна состояться очередная встреча. Уже прошло больше года, и на протяжении этого года нам Ермак говорил, и многие там представители с офиса президента говорили, что вот-вот должна состояться встреча, месяц-два, как бы ничего нет. Тому що ця зустріч абсолютно безсенсова. Як можна зустрічати, який сенс зустрічі, якщо одна сторона, яка і, так би мовити, і робить цей конфлікт, вона не йде на жодні поступки. Тобто Росія не піде на жодні ще раз кажу, з чого взяв Зеленський і його команда тоді. До зараз я розумію, що вони вже відчули, що цього не буде ніколи. У Росії нема зараз жодного аргументу на даний момент. Давайте, що завтра, можливо, поміняється ситуація. І Байден, і всі інші, так мовити, аргументи. Але на даний момент, на минулий рік, жодного аргументу Росії, чому вона повинна міняти свою позицію по Донбасу, нема. Просто нема і все, так мовити. До тих пір, поки у Росії залишається хоч маленька теоретична можливість, що в Україні можна поміняти політичну ситуацію, вона до тих пір нічого не буде міняти. Бо зрозуміло, що мова йде не про Донбас, йде про мову про Україну всю загалом. Бо потрібно, щоб Україна поміняла, грубо кажучи, свій там зовнішньополітичний орієнтир. Це найголовніша мета взагалі всього донбаського проєкту абсолютно. Вони тому лякають там громадянством, наданням, приєднанням і так далі, і так далі. Якщо б вони хотіли, якщо вони таке бажання, за 7 років вже давно вже приєднали і так далі. Це для них аргумент і можливість ще якимось чином тиснути на Україну, тобто прив'язати донбаський цей кейс, так би мовити, до України і там вже рулити з різних. Всі розуміємо для чого. Зеленський зрозумів це, його команда зрозуміла, але ж розумів, що головним, так мовити, гаслом Зеленського було мир якийсь. Що таке мир, ніхто не розуміє абсолютно. Мир Росії, мир України, мир там певних частин України, вони кожен по-різному розуміють. Велика частина, впевнених українців зараз вважає, що нам взагалі треба плюнути на цей Донбас і забути, принаймні, до моменту там розпаду, грубо кажучи, Росії, і вже повернути Донбас в такому варіанті. Бо всі інші варіанти, які хоче Росія, це для нас, слухайте, ми самі ледве дихаємо. Нам потрібні економічні реформи проводити, нам потрібно економіку піднімати. І нам тут повісять 4 мільйони чужого для нас населення території на певних умовах. Це нам просто кінець, як я впевнений, як державному утворенню до певної міри. Навіть якщо без особливих умов, там, з автономією і так далі. Ми просто це не перетравимо зараз на нинішньому стані свого розвитку, так би мовити. Якщо вони ще зайдуть сюди з електоральними правами, тоді нам точно гаплик, бо зрозуміло, за кого вони будуть голосувати там на найближчих виборах, логічно. У нас нарешті за 30 років з'явилась така перспектива, пробачте, розумію, що це цинічно, але факт є фактом. Без Криму і без Донбасу, що у нас нарешті є переважна більшість українців, які, грубо кажучи, виступають за євроінтеграцію і за атлантичний вибір. З поверненням електоральним Донбасу у нас знову буде 50 на 50, грубо кажучи.
що і тримає нас 25 років, тримала в такій ситуації, що і дало можливість нарешті Росії вчинити з нами те, що вона вчинила в 2014 році. Бо впевнений, якщо на 70% було би, стояла би на позиціях чіткої євроінтеграції, українського проєкту і так далі, не було б 2014 року. Просто не було б 2014 року, бо Янукович не був би президентом, бо не було б постійно намагання сидіти на двох стільцях і так далі. Бо я думаю, що Естонію, там, Прибалтику чи якісь інші країни, простіше трохи з ними там воювати, ніж з Україною. Але Прибалтика з самого початку, Польща, всі ці країни йшли, в них не було, може там бути лівим, правим, там, зеленим і так далі, але вони всі були єдині, що наше місце Європа, НАТО і так далі. А коли країна, яка половина населення туди, половина населення сюди, з нею, звичайно, можна грати. І тому ми і 25 років не мали, щоб закінчити, жодної нормальної національної політики щодо Криму. Ми не вирішили це питання, ми його профукали, грубо кажучи, Крим, через те, що 25 років ми їм не займалися. Не давали можливість заселитися всім бажаючим кримським татарам, не вирішували етнічне питання з допомогою переселення чи такої допомоги з переселення там з континентальної України в Крим, щоб поміняти хоч трохи розбавити етнічну ситуацію в Криму. Не займалися нічим, і в кінці отримали те, що отримали. Дякую. Дякую, пане Олексію. Чохсагл у нас Олексій Голобицький був з нами на прямому зв'язку, заступник директора Агенції моделювання ситуації «Политтехнолог». Пане Олеже, сегодня мы получили такую печальную новость с востока Украины. Погиб еще один украинский военный в результате обстрелов пророссийских боевиков. Можно ли сегодня говорить о том, что на востоке Украины идет реальная эскалация? Или в принципе она такая и была? И вот этот режим тишины, о котором нам говорили, его в принципе и не было? Ні, так не можна сказати. Справа в тому, що спад кількості обстрілів і втрат був, як зазвичай іноді буває, було, точніше, на протязі цих років. Воно хвилями. Зараз ми отримуємо хвилю конфронтації. Десь з кінця листопада, по деяким даним, кількість обстрілів збільшується. І зараз, судячи вже з того, що поранених везуть аж до Києва, то ситуація там не сама найліпша. І я думаю, що далі ситуація буде загострюватися, кількість обстрілів буде збільшуватися, і Росія буде намагатися максимально нанести нам втрати. Чому? Тому що це і є єдиний рычаг, який залишився на сьогоднішній день у Росії для того, щоб тиснути на політичне керівництво України в контексті вибивання від нас виконання Мінську в їх трактуванні. На жаль, ближче до літа ще крім обстрілів, можуть ще залучитися і диверсійно-розвідувальні групи, і ми отримали таку партизанську мінну війну, яка, до речі, сьогодні теж вже починає розгортатися. Я маю на увазі випадків мінування наших позицій в безпосередній близькості біля наших позицій і підрив наших бійців на цих мінних пристроях. Дякую, пане Олеже. Чохсагл у нас Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Я перехожу к следующей теме, к резонансному событию. Как известно, вчера президент США Байден назвал президента России Путина убийцей и сказал, что тот заплатит за вмешательство в американский выбор. Так. So what price must he pay? Він заплатить ціну. Ми довго розмовляли, він і я. Я знаю його відносно добре. І розмова почалася з того, що я сказав. Я знаю вас, і ви знаєте мене. Якщо я встановлю, що це сталося, то будьте готові. Сегодня президент России Путин отреагировал на слова Байдена, и он сказал, что... Давайте послушаем. Теперь, что касается заявления моего американского коллеги. Мы действительно, как он сказал, мы с ним лично знакомы. И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему: будьте здоровы. Я желаю ему здоровья. Говорю это без иронии, без шуток.
Это первое. Второе, если говорить пошире по этой теме, то вот что бы хотел сказать. В истории каждого народа, каждого государства много очень тяжелых, драматических и кровавых событий. Но когда мы оцениваем других людей, или когда оцениваем даже другие государства, другие народы, мы всегда как бы смотримся как будто в зеркало. Мы всегда там видим себя. С нами сейчас на прямой связи Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. Пане Андрію, вітаю вас. Салям алейкум. Вітаю. Пане Андрею, насколько я знаю, американские лидеры не позволяли себе такой жесткой риторики в отношении лидеров СССР и России. Сейчас Байден назвал вещи своими именами. Что это означает и что будет дальше? Означає, що зараз тепер бачимо, що президент Америки хоче досить більше відкрито говорити, як минулий президент. Це є те саме питання, яке вони преса вставила до президента Трампа в його перший рік, і він не хотів так говорити про Путіна. То ми бачимо, що зараз тепер буде зміна не тільки адміністрації, але так само і підхід до Росії через нової адміністрації. Сегодня, знаете, вот еще сделал такое заявление Путина. Он сказал, он предложил президенту США Байдену пообщаться фактически в прямом эфире. Я его цитирую. «Я хочу предложить президенту Байдену продолжить наши дискуссии, но при условии, что мы это сделаем фактически в прямом эфире, что называется онлайн, но без всяких задержек, а прямо в открытой прямой дискуссии». Конец цитаты. Пойдет ли на это Байден? Я можу казати, що через останню годину преса звернулася до представника президентства у Білому домі і хотіла перевірку, чи президент Байден би хотів відмовитися, чи трохи зменшити, які острі його слова були. І рівночасно сказали, ні, це є так, як Путін є, і так треба, щоб цілий світ розумів. То виглядає, що розмова Америкою разом з Росією стає на інших ногах. І побачимо, яка зміна буде, бо ми вже знаємо, що і Росія, і Америка домовилися на угоди щодо ядерних зброї. Що в тим самим часі вони можуть такі острі слова мати, але так само мати угоди. То ми побачимо, чи далі буде ще інші угоди, чи вони будуть мати тільки острі слова. А как, кстати, в американских средствах массовой информации подается эта информация? Что там обсуждают сейчас? Я думаю, після стільки багато років, чи то було на першу прес-конференцію президента Трампа, на яким вони питали, як він підходить до президента Путіна, як і так само, що ми бачили у Гельсінкі, коли президент Трамп говорив з Путіном, американська преса вже чекає і питається роками президента Америки, будь-хто він є, яке відношення буде Америки з Росією. І вони задоволені, що є зміна зараз тепер. Не що преса готові на війну, але бодай є зміна риторики від президента Трампа, то вони мають інший підхід до свою пресу. Вони можуть щось інше тепер писати про цього. Кроме всего прочего, вчера в своем интервью Джозеф Байден анонсировал санкции против России и Ирана за вмешательство в американские выборы. Что это могут быть за санкции? Дождемся ли мы драконовских санкций? Ми точно не знаємо, які ті санкції будуть. Ми щойно бачили цей перший репорт, що вийшов від американських інтелігенції, чи то CIA чи FBI, висловили конкретно, що де і як Росія вмістилася, з ким вони говорили в Америці, як дезінформацію вони розширили, і так само про Іран говорили, але і також висловили, що дещо президент Трамп говорив раніше про Китай, і що Китай вмішався, вони не мають таку точну інформацію, яку не мають про Росію. І зараз тепер Байден обіцяє, що буде санкції вищі,
але тільки не хоче докладно казати, які і в кому часі це вийде. Да, но я поэтому вас спрашиваю, вот какие конкретно могут быть санкции? Может, вы знаете вот от своих внутренних американских вот кругах, может, у вас есть какая-то информация инсайдерская? Ну, інсайдерське, ми тільки вважаємо, як найближче ці санкції прийдуть до Путіна. Чи коло зменшується не тільки до далеких друзів його, чим ближче і ближче до його внутрішнє коло, ми би хотіли бачити такий натиск на Путіна. Але так само ми можемо дивитися на зміну санкцій в Америці щодо Північного потоку. Раніше закон в Америці казав, що санкції би були приложені на людей, які тільки прямо працювали на цей Північний поток. Але від січня змінили закон, що вони можуть санкції надати на людей, які допомагають це. Тобто будь-які фінансові допомагання чи фабрики, що самі там не працюють, але, може, продали свої обкладати до цей проєкт. Дякую дуже, пане Андрію. Чохсагл у нас. Андрій Добрянський був з нами на прямому зв'язку, директор з комунікації при Українському конгрессовому комитете в Америке. Ну, я завершаю, к сожалению, этот блок. Но вы оставайтесь первым крымстарским телеканалом АТР. Буквально через несколько минут эфир продолжает информационная программа «Заман». А далее в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прайм». Не пропустите. Корушкевич.
Покази так званих свідків суперечать кадрам з відеореєстратора. Про це заявив адвокат Микола Полозов за підсумками засідання окупаційного міського суду Армянська у так званій справі проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Йому закидають спробу начебто незаконного перетину російського кордону. Втім, слова свідків явно суперечать дослідженим фото та відеодоказам подій 3 травня 2014 року, каже Полозов. Так звані свідки заявляють, що КПП «Армянськ» був обладнаний за російськими законами, зі знаками та шлагбаумами. Захист Джемілєва дослідив більше сотні кадрів, де видно, що адмінмежа ніяк не позначена, а знаки були лише українською мовою. Ни на одной из сегодняшних видеозаписей, которые мы просмотрели, мы не увидели какие-либо признаки наличия государственной границы. Как то требует федеральный закон, ясные видимые пограничные знаки, либо знаки, указывающие на то, что впереди пункт пропуска. Никаких сведений. Напротив, мы видели большой знак с надписью на украинском языке «Херсонская область», а на белом двухэтажном здании мы видели надпись на украинском языке «Пост ДПС ДАИ». По всем признакам это была территория Украины. Росія залучила кримських колаборантів до власних побрехеньок щодо ситуації в Криму. Представництво країни-агресора при ООН організувало власну псевдодискусію, користуючись правом члена Ради безпеки. Російському послу Василію Нєбєнзі не сподобався минулий саміт, організований Естонією, де члени Радбезу говорили про репресії окупантів в Криму. Тепер вирішив запросити маріонеток, які буцімто мали б представляти українців та кримських татар, які живуть на півострові. Але цього разу вирішили не запрошувати Україну. Окупаційний ректор інженерно-педагогічного університету Чингіз Якубов та очільниця маріонеткової української громади Криму Анастасія Гридчина розповідали, як нібито добре живеться на півострові, а в усіх бідах окупованого Криму звинуватили Україну та міжнародну спільноту. Громадяни Криму стикаються з великими проблемами, коли хочуть донести свою думку на європейських майданчиках. Хочу звернути увагу на розпалювання нетерпимості до кримчан на українських телеканалах. Запрошені представники Сполучених Штатів, Німеччини та інших країн реагували на це з іронією. Посол Німеччини Крістоф Гойсген наголосив на невизнанні окупації і додав, що після такого заходу може скластися враження, що це Україна напала на Росію, а не навпаки. А посол США Тріна Саха звинуватила країну-агресорку у зловживанні своїми правами. In eastern Ukraine and its purported annexation of Crimea. Сьогоднішня зустріч є продовженням практики зловживання Росією своїм місцем у Раді безпеки для організації заходів з українського питання, покликаних спотворити реалії розпаленого Росією конфлікту на сході України та анексії Криму. Іншими словами, Росія попросила нас зібратись тут на знак визнання грубої зневаги Росії до міжнародного права, включно з імпліцитним принципом ООН, що жодна країна не може силою змінювати кордони іншої. США не визнають спробу анексії, і ми рішуче це засуджуємо. Слухаючи ці дебати про те, яка нібито чудова ситуація в Криму, як чудово все працює, процвітає Крим та його жителі. Коли хтось чує всі ці звинувачення проти України, щось подібне ми чули на обговоренні ситуації по Донбасу. Може здатися, що це Україна напала на Росію, а не навпаки. Хто як обзивається, той так і називається. Така відповідь президенту Сполучених Штатів Джо Байдену від президента російського Владіміра Путіна. Напередодні господар Білого дому ствердно відповів журналісту каналу ABC, чи є Путін вбивцею, та пообіцяв жорстку відповідь на агресію Кремля. У відповідь той єхидно побажав Байдену здоров'я. So you know Vladimir Putin, you think he's a killer? I do. He will pay a price. We had a long talk. He and I know him relatively well, and the conversation started off. I said, "I know you, and you know me. If I establish this occurred, then be prepared." И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему: будьте здоровы.
Я желаю ему здоровья. Кто как обзывается, тот так и называется. 7 років тому, 18 березня, в окупованому Криму російськими військовими був вбитий прапорщик Сергій Кокурін. Його вважають першим українським військовим, який загинув під час окупації Криму. Сергій Кокурін перебував на спостережній вежі фотограметричного центру в Сімферополі, коли окупанти почали його штурмувати. Його вбили 2 пострілами в голову і в область серця з АК-47. В цей день Владимир Путін заявив, що не пригадує, щоб інтервенції відбувалися без єдиного пострілу та людських жертв. Тоді російські ЗМІ поширювали фейкову інформацію, що Сергія Кокуріна буцімто вбив 17-річний снайпер зі Львівщини. Насправді штурмом керував сумнозвісний Ігор Гіркін, він же Стрєлков, якого вже за 2 тижні направили для захоплення Слов'янська на Донеччині. Прокуратура Автономної Республіки Крим порушила кримінальну справу за статтею вбивство. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Сергія Кокуріна посмертно нагородили орденом за мужність. Один український військовий загинув поблизу Південного. Там окупанти відкрили вогонь з артилерії та автоматичної зброї. В результаті ворожого обстрілу боєць об'єднаних сил дістав кульове поранення. Йому надали першу допомогу, але врятувати життя воїна не вдалося. Минулої доби окупанти гатили з мінометів 82-го калібру та гранатометів різних систем поблизу Луганського. З великокаліберних кулеметів та гранатометів стріляли поблизу Пісків, Гнутового, Водяного та Світлодарського. На всі 9 ворожих обстрілів українські військові відкривали вогонь у відповідь. Також на тлі чергового засідання тристоронньої контактної групи окупанти відверто провокували Збройні сили України на відкриття вогню на Луганському напрямку, кажуть у штабі. А за даними розвідки, ворог провокує напругу та поповнює свої підрозділи. Командування Збройних сил Російської Федерації провокує посилення напруження обстановки на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях. Так, з'єднання і частини 1-го та 2-го армійських корпусів оперативного угрупування російських окупаційних військ приведені у вищі ступені бойової готовності. Особовий склад противника відкликано з відпусток, достроково відправлено до місць проходження служби осіб, які перебували на лікуванні у медичних закладах. Здійснюється поповнення боєприпасами передових підрозділів. Постный эфир. Доброго вечера. Доброго вечера. Селям алейкум. Лабас вакарас. Почему я по-литовски сказал? Единственная у меня ошибка, я не успел вспомнить, как по-шведски «добрый вечер». Это мой прокол, я приношу извинения, потому что в гостях у нас совершенно уникальный человек. Вообще таких людей не существует в природе, но вот он у нас в студии сидит. Вот, зовут его Йонас Охман. Селям Йонас. Добрый вечер. Гуафтон по-шведски. Так. Как? Гуафтон. Гуафтон. Да. Это как good afternoon, да? Да, типа? да. Гуафтон. Шведский язык, кстати, такой интересный. Ну, у меня много друзей шведов, кстати, кроме тебя. Много-много. Интересно. И еще с Москвы было много, потом и в Швецию ездил, и тут много. Вот. И вообще, на мой взгляд, литовцы, шведы,
Да, я не говорил про Йонаса. Значит, Йонас, он швед. Причем швед такой, ну, щирый такой, ну, справжний швед такой, да? Вот. Но уже более 20 лет, да, живешь ты в Литве, в Вильнюсе. Йонас дали в виде исключения гражданства Литовской Республики. Именно президент Даля Грибауская это сделала. Да, за заслуги перед Литвой и за заслуги в том числе перед Украиной. Сейчас поймете, почему, кто не знает еще. Вот, значит, то есть Йонас, он швед, но он литовец, но он и украинец. Понимаете? И даже, наверное, чуть крымский татарин. Сейчас спросим. Вот. Потому что Йонас с начала войны, ну, во-первых, вообще-то первая профессия журналист, да, правильно? Ой, длинный рассказ, какие профессии у меня. Я теолог. Теолог? Теолог, да. Как вам обращаться? Падре? Да, как, можно и так, конечно. Это давно. Потом журналист, конечно, переводчик, учитель, можно сказать. Там сейчас занимаюсь такими гражданскими делами в Украине, в том числе. Нет, сейчас ты волонтерством занимаешься. Да, волонтер, да. Военным волонтерством. Ну, скажем так, военный волонтер в Украине. Вот. И кроме того, я вычитал в биографии господина Охмана, что он еще и ветеран шведского спецназа. Тут все понакручено. Типа того. Типа того. Вот. А, случайно не учился в школе военных переводчиков? Не, я служил в другом месте, уже там русский язык, имеешь в виду, нет, это потом, может, вы при Балтике, там я учил. А, кстати, да, и вот, а литовский ты знаешь, да? Да, свободно. Свободно, да. Ну, ты 20 лет с лишним. Да. Вот, а теперь в Украине. И, ну, кто не знает, тот не знает, то просто изучите матчасть, посмотрите, почитайте, кто такой Йонас Охман. А мы, пользуясь случаем, будем с ним разговаривать. Я хочу, чтобы наш гость максимально сегодня много рассказал, что он хочет сказать, потому что это человек, который переживает за Украину, ну, скажем так, по моему мнению, больше, чем некоторые, особенно во власти в нашей. Вот, не будем показывать пальцем. Вот, а сейчас ты приехал вот только что из Вильнюса, да? Сейчас во время визита президента Литвы, я как член делегации сейчас... так ты член делегации Литовской Республики? Да, ну, так. И, значит, по этому поводу сейчас приехали, там мы, ну, по разным поводам, сейчас программы, сейчас завтра, например, мы пойдем в военный госпиталь в Киеве там. С президентом? Да, с президентом, да, мы с ранним будем общаться, например. Еще там другие моменты. И, конечно, приехать просто пообщаться со своими друзьями, партнерами, скажем так, контактами в Украине. Потому что я, честно, уже почти год не был физически в Украине. Мне кажется, ты все время находишься. Не, есть так. Потому что там карантин, всякие такие. Однако мы, конечно, работаем реально каждый день через интернет. Со своими друзьями, контактами здесь в Украине каждый день. Мы знаем, что происходит, там смотрим, помогаем, да, реально так что. А сейчас уже первый раз, конечно, очень приятно. Хотелось бы, конечно, дальше поехать, но я имею в виду Донбасс, потому что это, ну, может быть, не мой дом, но не сказал бы, это, может, там это как место части моей жизни сейчас, там именно передовой. Фронт, конечно, там много друзей, с которыми сейчас мы общаемся, помогаем, так. И приедем дальше, конечно, там уже. Рассказывай, с чем пришел. Интересные предметы у нас. Это панда, ну, очевидно. Так что мой позывной панда, это после Дебальцева. После там ужасная ситуация, там просто назвали меня пандой. Там, ну, уже длинный рассказ, почему и как. Ну, после этого я панда. Именно, конечно, там у меня тогда уже друг, партнер, который тоже со мной едет в Украине, само собой. Так что, ну, так. А это какая-то панда с собой принес, да? Вот это. Это не панда. Такая игрушечка тоже неплохая. Это другая штука. Это именно оптика. Это пример, что мы сейчас привезем в Украину. Это оптика 100-кратная, которую сейчас мы продаем бойцам, которая очень, конечно, видно очень хорошо, очень далеко. И передали вроде около сотен штук таких в разным подразделениям. В разных временах, там мне уже тоже написано, видно, нет там. Да, я сейчас прочитаю. Написано, да, Blue Yellow Литва, Blue Yellow это организация называется, которая волонтерская, которую создал Йонас Охман. И написано «Разом до перемоги». Разом до перемоги, на чистом литовском языке. Да.
Так что так, это только там, просто мы сейчас реально работаем. Но вещь очень нужная вообще для всех. Ой, да, особенно да, учитывая снайперскую войну сейчас. Например. И все вот эти... Да. Не только это, конечно, Да, там это как, например, именно далеко понимать, что происходит. Ну, у нас есть гораздо более интересные штуки, там, честно говоря. Которые нельзя показывать, да? Ну да, это честно, да. Чтобы не радовать будем сейчас, друзей, вот, в кавычках. Да. Скажем так. Вот. Не, Украина сейчас это часть жизни, каждый день. Пообщаться, понять, что происходит, что не происходит тоже, конечно. И понимать, как даже действовать, потому что уже давно это сказал, но мы не уходим. Никак. Никогда. Не устаем от войны. Не устаем. Ну, устаем, конечно, само собой. Ну, я говорю о том, что для Литвы, например, но только для меня, конечно, тоже лично, но тоже для Литвы, это настолько важно здесь быть, участвовать и показать России, что мы не уходим. Мы будем вместе с украинцами и всеми людьми, которые здесь живут, до конца. И до конца, конечно, перемога. Это само собой. Длинно, но долго, скучно, сложно и так далее. Тем более, что сама Украина не всегда помогает. Там мы все это прекрасно понимаем, что внутри Украины много проблем, о котором мы можем немножко поговорить, может быть. Но просто работаем дальше. Все нормально. Ты знаешь, я хочу вообще всеми силами помогать твоей волонтерской работе, как могу вообще. Всегда обращайся, не стесняйся. Что нужно, я все сделаю. Расшибусь, но сделаю. Вот все, что нужно. Это первое. Второе, раз уж мы в эфире телеканала крымских татар, которые, в общем, в этой войне с первого дня, вот в эти дни, 7 лет назад, мы снимали хронику оккупации. Да. Фактически мы свидетели, я-то не работал еще тогда, но ребята свидетели и обвинители на будущем трибунале. То есть все, вот это референдум, как они подтасовывали, как они убивали людей, Решата Аметова, вот этого украинского прапорщика Вооруженных сил Украины, которого сегодня вот как раз годовщина, героя и так далее. Вот. И Сергей Кокорин, просто выскочил из головы фамилия, к сожалению. Вот я хочу дать тебе возможность как можно больше сказать важного, что мы потом можем по соцсетям какие-то месседжи, которые важны для сказать Украине, тебе, вот лично тебе, Йонасу Охману, волонтеру. Ну, я тогда немножко как провокация, может быть, по-моему, сейчас какая ситуация у нас сейчас есть, Россия, ну, именно для Украины. Крым — это чуть отдельный разговор, сейчас будем это чуть попозже. Но, в общем, ситуация в Украине, самая главная проблема — это не Россия. Это беда, это, конечно, это сложность. Самая главная проблема — это самая Украина. Это именно, что происходит внутри страны, что там разные такие вещи, там, конечно, власть, всякие коррупции и так далее. Это проблема. Для меня, например, самая главная проблема — это не Россия. Мы с ними, с врагом, мы можем, как-то разберемся. Но есть приборы для того, чтобы с ними общаться. Такие другие. Но когда видишь, что происходит, это, честно, я надеюсь, что на будущее будет гораздо лучше. Это страна, держава, скажем так, которая сейчас, конечно, огромная. И люди со своими, так скажем, амбициями, со своими, скажем, может быть, иногда иллюзиями. Но, к сожалению, государство, как я считаю, я как швед и даже как литовец, но это уже далеко до этого. Но я, к сожалению, конечно, это больно это сказать, что надо этим гораздо больше заниматься. А это не только патриотизм, это не только то, что там слава Украине и так далее. Не-не-не, это гораздо более такие, скажем, тонкие, разные моменты, которые именно что создает именно государство. Страна, народ, это одно, а государство — это чуть другое. Я, например, как швед сейчас говорю, как швед, литовец, еще по-другому. Естественно, много. Но я знаю, я родился в настоящем государстве. Я знаю, что это значит. Система, люди, когда что такое власть, что это как система, как уважаешь, немножко даже боишься, но в хорошем смысле платишь свои налоги, но система работает. И можно как-то, доверяешь просто. Доверие между людьми, доверие власти, всякие такие. А здесь, извиняюсь. Да говори как есть. Как есть. Это много, конечно, можно говорить. Конечно, самое, может, главное такое
скользкий момент, если больной, это именно, это, наверное, феодализм. Именно там феодальная страна, там разные такие феодальные кланы, скажем так, которые между собой, мы это все видим, это знаем, олигархи и так далее, не только, но там. И пока так, пока олигархия такая сильная, как сейчас, но, к сожалению, ничего не получится. И это видно сейчас, это борьба очередная там между разными группами на данный момент. Ну окей, посмотрим, что получится. И центральная такая слабая власть, которая там, ну, как-то старается, как-то сейчас такой какой-то президент, сейчас всякие такие, какой-то парламент, который там более-менее, ну, скажем так, старается что-то делать. К сожалению, далековато сейчас еще. С другой стороны, конечно, держится. Да, это пока Украина существует, есть, работает, старается. Людей чудов много. Я их лично знаю, много из них. Я просто такие фантастические люди, которые там работают, стараются, верят, там способны и так далее. Ну, это не хватает, это не хватает. И по поводу именно какие-то конкретные примеры, это, конечно, для меня это именно СЗУ, на Збройные силы Украины. Да, давай про армию, вот конкретно, по самое больное, да, по самое важное. Ну, мы знаем все прекрасно, что до войны армия это была очень, так сказать, больная точка, скажем так, и что, например, без добровольцев никак все это было проживать, которых я очень много их лично знаю. И сейчас, конечно, со временем все меняется. Вроде сейчас армия, растет, развивается как-то. Но, к сожалению, очень много тенденций, которые сейчас, меня сильно волнуют. Говори. Например, я, конкретно начинаю по обеспечению, которое я очень хорошо знаю. Мы работаем постоянно с подразделениями, с людьми, мы знаем. И это недостатки разные, которые сейчас есть до сих пор. Конечно, сейчас лучше, чем было в 2014-2015, само собой. Но все-таки именно, чтобы можно было нормально воевать, это война. Это именно защищает свою родину. Тогда до этого еще надо гораздо более стараться. Так что именно... Ты не смотрел интервью героя Украины Сергея Сапко? 4-му каналу недавно. Наверняка не видел, но... Не видел, надо тебе посмотреть. Окей, я понял. Вот, почему такие параллели у меня возникли? Я взял твое старое интервью, это 16 или 15 год. Да. И тут где-то есть про то, что даже в военной академии висят какие-то советские портреты. Да. Вот, а у вас в военной академии до сих пор висят картины о борьбе с басмачами в Средней Азии в 20-х годах прошлого века. Скажите, ерунда? Нет, не ерунда. И Сергей Сапко там много он чего рассказывает. И как, я думаю, это про все, как говорят, это 10% всей правды, потому что все-таки военный, он не может что-то, какие-то вещи говорить. Да? Но даже того, что он сказал, есть достатньо, как кажут, то, чтобы прийти в ужас. Потому что преподают ватники просто. Вот, понимаешь, что в военной академии герой Украины, боевой, комбриг, белая ворона. Не человек, закончил американскую военную академию. Он там не преподает, а он там учится. Притом его учат советские такие люди. Ты понимаешь? И его хотят, я не знаю, что там будет, я давно просто с Сергеем не общался лично, его все время такая идея висит в воздухе, что куда-то таких боевых генералов куда-то задвинуть. Этого сюда задвинуть, того сюда. А на вот эти команды комбригами там и так далее, во многих случаях назначать людей, которые вообще на войне-то не были. Понимаешь? И людей, которые, то есть идет какое-то вымывание армии. То есть где-то тут еще твоя цитата, ты вообще гений, конечно. Я люблю фразы. Ведь ладно пережить войну, вы попробуйте пережить мир. Да? Вот о чем ты говоришь. Вроде как война в такой фазе, которая, у нас многие даже не замечают ее, хотя каждый день почти гибнут люди. Но вот это состояние армии, вот оно, мне кажется, размывает. Я могу сказать больше. Например, у нас литовцы сейчас работают в Украине, там в рамках НАТО всякие такие. И они, например, говорят о истории, именно понятие истории там с украинскими офицерами, например. У нас есть, как?
участвовала ли, например, Литва в Второй мировой войне или нет, как участник? Ну, они говорят, нет, мы не участвовали, мы были там, конечно, кто-то воевал там или там, что-то такое. А в Украине есть такая проблема, что офицеры говорят, что мы участвовали, воевали в Красной Армии, всякие такие, но украинцы, гордимся, все так и так. А литовцы говорят, нет, вы там были, конечно, но вы не участвовали. Как государство. Государство. Как вы были нация, просто да, там да. туда-сюда, обратно. А они нет, мы там гордимся, Великая Отечественная война, так далее. А именно, например, я видел, что именно понятие истории, именно кто ты, откуда ты, почему мы. И это такой очень хороший пример, который именно сильно отличается, как эти самые литовцы, которые там уже по-другому сейчас себя понимают. А украинцы, это уже есть такой момент такой интересный. Литовцы, они мне говорят, что там, мы попробуем, стараемся это и объяснить, но тяжело. Ну вот как раз с таким явлением Сергей Сапков столкнулся. Да. Я понимаю, да. Как два разных мира. А он историю читает, он англоязычный, он то есть это человек, который должен быть, по идее, не знаю, начальником генштаба, что-то такое. Да. А тут еще, знаешь, вспомнил про что? Как история важна, да? Для военных в том числе, для офицеров, для всего. Да. В прошлом году из всех библиотек, военных библиотек армейских, изъяли, я огромное спасибо говорю человеку, которого зовут Антон Дробович, это директор Института национальной памяти Украины сейчас, который добился, и Минобороны, говорю спасибо за это, потому что они изъяли эту книгу. В 2015 году за государственные деньги издали книгу, которая имеет невинное название, типа «Украина и Крым. История взаимоотношений». И специально библиотечка военного. Она такая маленькая. Чтобы везде было. Их 8 тысяч экземпляров. По всем... Значит, на первой странице я открываю книгу. Они перепечатали, взяли текст какой-то написанный в Лондоне в каком-то там году кем-то, непонятно, который начинается словами. Главное, что должен знать военный, это должен знать своего врага. Исторический враг Украины — крымские татары. Это 2015 год издание, библиотечка украинского воина. Пожалуйста. А дальше все русские мифы про Орду, про то, что нас не существует. Я говорю, а как, кто это подписывал? Кстати, за это надо судить, конечно, кроме того, что изъять, потому что вы просто сеете межнациональную рознь в воюющей стране в одном окопе. Вот у меня, допустим, в Морпехах русские татары воюют, где-то еще. Представляете, в библиотеку приходит и к моему товарищу, ветерану, действующему военному крымскому татарину, подходит его друг украинский, говорит, да мы, оказывается, враги. Ну что тут в одном окопе, братья-то они вон. Вот там сидят за кустами. Ну класс, молодцы, которые там уже придумали такое, я понимаю. Но это же так важно. Вот ты такие вещи замечаешь. Ой. Я, например, могу дать другой пример, например, говоря о УПА, например, у нас тоже в Литве, тоже, условно говоря, УПА, лесные братья. Ну, фактически то же самое было и в одно время. Да, которые там после войны, они сопротивлялись до последнего патрона, скажем, против МГБ, НКВД, так далее. У нас это позитив. Это просто лесный брат, это боже, партизан настоящий. У нас это просто класс. Я, например, лично беру пример этих времен для себя, но люди, которые там участвовали, партизаны, которые там лесные братья, для меня это пример. Это просто так надо. Для каждого литовского школьника. Для каждого, да. По времени, когда опасно, когда угроза страны, вести себя надо так. А здесь, как мы все бандеровцы, там всякие, так что туда-сюда, обратно, за и против. И тогда я видно, что именно это как образец истории, интерпретируется довольно, скажем так, по-разному, мягко говоря. А это опять же такой пример. Какие примеры у нас есть в истории? Великая Отечественная война, Вторая мировая война и так далее. И несмотря, не говоря о других там вариантах, так что именно как мы, опять же, кто мы, откуда я, мой прошлый, это настолько важно. Есть, опять же, это говорят часто, но если ты не знаешь свое прошлое, ты никто просто. Тебя можно формировать как угодно, так что куда-то скажут, ты такой, да, окей, хорошо.
платят деньги, вообще-то, да-да-да. И это уже, если, опять же, страна, держава, государство, это такая очень важная часть. И вот. Опять же, другой, конечно, но язык, мова, который сейчас, я сейчас действительно учусь сейчас українську мову, да, так, працюю, як вже, да. Але зараз, розмовляю русскою. Знаєш, якою мовою? Це я вигадав. Трофейною мовою. Трофейную мову, окей. Вот. И, значит, например, я знаю точно, что, например, до сих пор в вооруженных силах, например, есть офицеры, которые не говорят по-украински. Ну, плохо очень так, до сих пор. Преподаватели в Академии Генштаба не говорят по-украински. Ну, это я просто не... Опять же, тогда другой вопрос. Что делает им руководство по этому поводу? Ничего. Просто, Был случай очень смешной, но не смешной на самом деле. Буквально месяц назад я просто в интернете вычитал, в одну украинскую школу пришли военные вооруженных сил Украины. Да. Помнишь, да? Да, конечно. И начали агитировать школьников идти в офицеры. Но агитируют почему-то на русском языке. Школьник сказал, можно вы все-таки из украинской же армии? Да. Можно по-украински? Офицеры обиделись и ушли. Да. Ну, вот такой. И опять же, и, конечно, опять же, это понятно, русский язык, это не к нему плохого там нету, это красивый. Это просто о том, кто ты. Ну, все. Да. Опять же, там, как, когда, с кем и так далее используешь, это другой вопрос. Так что, и такие примеры, там, от до, боже мой. Например, в Ронзилах говоря, например, как мы сейчас, я волонтер, да, мы работаем. Именно есть проблема, есть потреба, мы стараемся это как-то выполнить, решать проблему. Это нужно как-то, чтобы человек, который воюет, чтобы меньше он думал проблем, только о том, как именно воевать, как воевать, как-то там действия всякие такие. А наоборот, в вооруженных силах сейчас, если у тебя какая проблема, это твоя проблема. Бумажки, там надо там это делать, и туда-сюда. Это может почти иногда ты виноват для того, что там чего-то нету. И люди-то или покупают свои деньги, конечно, можно, или просят нас. Так что, потому что проще. Потому что и быстрее, и дешевле, может быть, всякие такие. А это такое состояние, что именно создает такое, скажем, не только там, а само, что есть так. Но более как именно как менталитет создает такое интересное. Так что мы видим все это постоянно, конечно, там. Ну, что могу сказать? Да. Опять же, другая проблема, если именно ситуация на американцы. Американцы, какая проблема? Они же помогают, они же так есть, молодцы. Да, они действительно помогают, они есть, они говорят, сейчас мы никуда не пойдем, политика такая, ну хорошо. Но тогда у меня такой простой вопрос. Есть, они передали сейчас помощь, условно говоря, $300 миллионов. Это много, это деньги. На передовой, где она? Где? Я ее не вижу. Ну, хаммер-баммер какой там более мой. Если там, может, ночник какой там где-то. В общем, например, на данный момент на Бутовке, ну, рядом с Донецком, там, на Авдеевке, люди стоят с нашими тепловизорами. Ну, это тайна, не тайна. Так что это из Литвы, за которые я купил за деньги, которые мне дали пенсионеры Литвы. Представляем, да? Слушай, а $300 миллионов это такая сумма? Это военная помощь, я правильно понимаю? Да, военная помощь, это такое, это значит, хаммеры должны быть около каждого опорного пункта. Да, это не заметить невозможно. Да. Не, конечно, там помощь там по-разному, есть нюансы. Я понимаю, что не все там уже видно, понятно. Но в общем, почему, если американцы такие молодцы, почему мои штуки там стоят везде на фронте, такие и другие всякие такие, ну, условно, мои волонтеры, которые передают. Почему? Потому что нам это важно. Нам реально это надо. И мы понимаем, что это надо заниматься. А помощь, военная помощь, это такая скользкая штука такая. Там, не только в Украине. Так вот, именно иногда просто, деньги, конечно, не туда, вещи не туда. Например, на складах в Украине много американских оборудований, которые просто, оно есть, но не там.
И я смотрю на это все, я думаю, почему так? Что это значит? Ну, я, конечно, у Почему? меня есть... Какие выводы? Есть такое английское выражение, там, half-ass. Это значит, ну, сейчас, грубо говоря, это полжопы, скажем. Это значит, пополам. Типа, немножко помогай, потому что надо. Ну, так, не до конца. Ну, сейчас... На полшишечки есть такое выражение. Да. Именно что такое там. А именно это дело, Евросоюз делает то же самое, на санкции какой-то, ну, нехорошо, Россия плохая, санкции. Надо же вообще по-другому их там, если хочешь. Может быть, сейчас начнется после вот этих слов Байдена? Это другой вопрос. Я, к сожалению, думаю, этого ничего не будет, но не именно, если мы хотим, мы это делаем, потому что нам это реально важно. Украина это моя, ну, в смысле, что это мой как регион, скажем. Вот смотри, мы тут, вот все тут, да, такие же точно, как ты и твои друзья, волонтеры и военные, да? А может быть, это то, о чем ты сейчас сказала про армию, происходит ровно потому же, почему мы сейчас проводим этот марафон Save ATR, то есть Европейский Союз дал 16 миллиардов евро помощи с 2014 года Украине. 16 миллиардов. Значит, и Евросоюз в своем специальном решении, дважды уже, второй раз в феврале, написал в статье, что он дословно настаивает на том, чтобы государство Украина создало устойчивый механизм финансовой и технической поддержки телеканала АТР, чтобы он мог вещать на Крым. И вот люди и нашим властям дают такие деньги, да? В целом огромные. Но при этом в правительстве находятся люди, которые по непонятным причинам ставят блок на субсидию каналу АТР. Классика жанра. Плюют на резолюцию Евросоюза. А что? Это же можно не выполнять. Ну, подумаешь, там какие-то европейцы что-то там написали в соглашении об ассоциации ЕС с Украиной, которое у нас в Конституции записано. Это же можно не выполнять. Какие проблемы? Ты понимаешь? И они просто тупо... Вот Крымстарский канал. Это как воинское подразделение на войне информационной. Понятно. Да. Это вот такое же, вот, как военному, полувоенному человеку будет понятно. Это как вот на информационном фронте, это как... Вот сейчас они ведут себя так. Вот канал АТР могут вчера уже отключить все, что угодно, там долги огромные. Они говорят, вы тут повоюете, но патронов мы вам не дадим, вот этих вот приборов видения не дадим, от связи отрубим. И пусть вот так и хорошо. Держитесь там. Держитесь, да, понимаю. Да, к сожалению, да, я согласен. И, конечно, по этому поводу, это только один пример, есть другие, конечно, там, где гораздо более надо было бы, вообще Евросоюз должен бы себя вести совершенно по-другому. Как настаивать на своих решениях Европейскому Союзу? Вот деньги дали, дают помощь, политическая помощь, экономическая помощь, но ответственность должна быть какая-то. Это же сложно, это же неприятно, боже мой. Там замечания делать. Слушай, ой, боже мой, скандал, всякие такие. Легче платить деньги. Легче. И все, все, спасибо огромное, там, великое дякую. И, значит, это именно эта проблема, которую я заметил. Не только в Украине, кстати, есть уже другие такие, например, Афганистан. Это отдельный разговор. Сомали, давай вспомним. Это вообще, да. Короче, и есть это, но решительности нету просто. Я не знаю, что надо там, есть или мы так, или не, так по-другому. Но можно дать понять, что если не так, к сожалению, мы тогда уже, они по разным причинам это не делают. И я считаю, что они не хотят это делать, потому что это неудобно и так далее, и так далее. Опять же, подумаешь, сейчас как идет разговор именно в Брюсселе, всякие такие, как, например, по этому вопросу сейчас, же, ой, как красиво, как, надо. Вы понимаете, если мы сейчас начнем это, надо заниматься, и этим заниматься, и этим заниматься, и вообще там такое давление, а Россия будет это использовать, бла-бла-бла. И так далее, и так далее. Ну хорошо, а что ты думаешь? А что делать тогда? Извините. Просто, конечно, если я был бла-бла-бла, тогда все по-другому. Надо, конечно, отработать. Есть люди, и их не так уже мало, конкретно в этом случае в Брюсселе, например, которые за Украину, за Крым, всякие такие. Надо с ними гораздо более, скажем, строго говорить. Я с ними уже говорю, вместе со своими парламентарами с Литвы, я уже начинаю уже там, если вы такие молодцы, такие офигенные, такие проукраинские и так далее, почему вы тогда
не действуют более там решительно, всякие такие. Но они поддерживают санкции, там, Беларусь тоже, у нас там отдельный разговор, который там, ну, это плохо, там свобода, всякие такие. Свобода? Что такая свобода? Я тебе скажу. Я в Дебальцеве, ДАПе, всегда я тебе скажу, что это такая свобода. А я только там со стороны сейчас, но все-таки там немножко могу сказать об этом. А по поводу именно, ну, экономики всякие такие, там именно развивать страну, всякие такие. Это война. В каком-то смысле. Это надо, если хочешь именно поменять с такой стороны, как мы говорим сейчас, извиняюсь, но как постсоветская Мексика, как Украина сейчас, но мы так именно да. Но ты надо заниматься. И деньги, если у тебя есть деньги, если у тебя есть ну, именно способ, это именно давление, ну какая проблема реально? Никакая. Однако не хотят. Не хотят просто, потому что, опять же, Украина очень скользкая штука такая, но там сложная. Смотри, понимаешь, что... Вот да. ты все идеально правильно сказал. Я хочу вот что сказать, что давай, вот и ты по своему направлению, я по своему, давай действительно говорить с европейскими парламентариями, там, я уже с кем угодно, да, что нельзя это вот, то есть, к сожалению, наша нынешняя власть сама по себе никак, очень пассивно, мягко я так скажу. Ой. То есть их надо просто реально просто каждый день напоминать о том, что домашний, как нерадивый школьник, да? Вот не выучишь вот здесь урок, не приходи завтра в школу. Ну а как иначе? Ну а как? Да. Ну, с вашей власти, что могу сказать, они умеют, много знаний, они умеют считать. Просто это просто цифры, деньги и так далее, тогда уже все будет понятно. Так что я уже вижу все это, к сожалению, как есть. Ну, ладно, такие вещи там... Не, надо, конечно, этим заниматься постоянно. И если, например, у меня есть хотя один человек, один парламентар, с которым я работаю, ну пусть тогда... Пусть, хорошо, ты знаешь, на самом деле достаточно, и вот ты же знаешь, по войне, да, не вся же страна воюет, но достаточно небольшого даже количества людей, готовых, решительных. Да. И также и Майдан, да, не все же были на Майдане. Пара процентов. Да. Это вот геть достатньо, вот, просто достаточно. Да. Важно не сдаваться, важно идти до конца. Просто некоторые там не понимают, говорят, вот, ну, надо там вот здесь там подвинуться, тут подвинуться. Да. Я не буду никуда двигаться, потому что у меня есть вот мой народ в Крыму, который, если отключится вот этот экран, это будет значит, что они просто говорят, на что Украина бросает? Да. Надо называть вещи своими именами. Да, вот. Понимаю прекрасно, да. Ты хотел про Крым что-то сказать? Ну, конечно, самое первое, когда лично Крым, когда я, к сожалению, там никогда не был. Я хотел поехать, но просто... Я тебя приглашаю, я даже знаю, куда мы с тобой пойдем. Да, с удовольствием. И, значит, мои друзья, много друзей там были, там во время даже советских времен, всякие такие, там великолепно, то я просто, и просто мерзавец русский там туда пришел. Но когда я видел своими глазами именно, что произошло, я просто, после Майдана все-таки, я видел этих зеленых людей, просто служил, я понимаю, что какие оружия, все это, я все понял. На улице не найдешь такого, да. Понял, что происходит. А именно, когда, врали, там, Лавров, будешь... Год они врали, год они ровно врали. Да, нас нет. У меня совершенно другая картинка. А тогда уже это просто для меня был такой внутренний такой шок просто, что... А без этого я, конечно, понял, что если получится там, но условно в Крыму, в Украине, всякие такие, тогда к нам. Следующий шаг это мы. Да. Надо что-то делать. И тогда мы начали там именно заниматься, там передать помощь, всякие такие. Это такой личный момент. Опять же, конечно, Крым, но Донбасс. Опять же, такие темы, скажем, две, которые там сейчас... Донбасс отдельный разговор, который я, скажем, лучше знаю, потому что там занимаюсь со своими проблемами. Но Крым, конечно, это символ. Донбасс — это на территории, это надо отвоевать, всякие такие... И как-то сам разберется как-то. Но Крым — это символ, это Россия. Надо, это если не будет Крыма, не будет России. Просто это такой... Они играют. Они только там шаг впереди, типа выиграли, скажем так, но если Крыма не будет и России. Но я имею в виду путинская Россия. Так что надо... Это именно такой момент,
что не только там саму Крым, это просто, это ставки очень высокие. Надо просто Крым обратно. Не только, что там это все Украина, всякие такие, но это именно эта карта, именно это такое место, где все именно решается. Ты Или знаешь, нет? знаешь, как это Севгиль Мусаева сказала, журналистский редактор «Украинской правды», фраза у нее была такая, 2014 год, что все началось с Крыма и все закончится Крымом. Да. Вот. Это просто... Да. История вам покажет, но не один раз, не два раза, там, в разных временах. А именно этот момент, я иногда понимаю, что люди это не понимают. Хотя так вроде просто, да? Да, ну, не хотят, ну просто там лень, не знают, истории не знают. И, значит, однозначно надо этим заниматься, и по разным поводам, конечно. И я, конечно, немножко удивлен, что действительно, это очевидно, это преступление, это такое преступление, что, условно говоря, Европа, условно говоря, слабо. Ну, они, конечно, против, там всякие, но там можно гораздо больше делать, гораздо больше. И я стараюсь это понимать, конечно. К сожалению, у меня лично в Донбассе есть чем заниматься. И так я просто, времени нет, просто там уже там тоже заниматься. Немножко там уже мы помогаем, но уже не. Ну смотри, вот объяснять европейцам такие вещи, это не менее важная волонтерская работа, между прочим. Конечно. Да. Кстати, я сейчас как раз именно по этому поводу, я сейчас написал книгу на литовском. Ну-ка, рассказывай давай. Да вот, и название такое интересное, такой донбасский джаз. Ну, такой маразм, что происходит именно, по-другому не могу знать, на джаз такой. Так что. И сейчас через месяц, пару там будет у нас можно на продаже, так что на литовском. Сейчас буду мне просто именно писать и книга по-шведски. Потом, шведский. Ты хочешь шведский, литовский, украинский? Чуть по-другому. Да? Конечно, каждому я сейчас объясню ситуацию чуть по-другому. Литовцы, они понимают прекрасно. У них, например, одинаковая ситуация была в 1940 году. Летом, когда оккупировали Советский Союз Литву, но Латвию, Эстонию. Сопротивления не было, сразу просто там военные на улицах, всякие такие, там ультиматум. Это же было как оккупация Крыма, так же выглядело. Да. Например, даже до таких интересных нюансов. Например, я тогда смотрел архивы, сидел раньше в Вашингтоне, и нашел такой интересный факт, например, что после этой оккупации, выбор, но то, что там вступление в Советский Союз, всякие такие... Имитировали выборы. Да. И тогда еще были дипломаты. Там, американцы, например, посол был еще в Кавнасе. И он пошел где-то там, где он голосовал. Смотрит, нифига себе, они смотрят, 122% голосовали за... Просто как-то! А тогда во времени там именно выбора, называемого там на Крыму, если я не помню сейчас где-то, именно там 123%. Как-то... Мы вчера только показывали, позавчера кадры же, годовщина была этого так называемого референдума. Да. Наши есть съемки, которые просто в трибунал должны пойти, потому что там была такая хитрость. Репортеры отрезали. За несколько минут до закрытия участков решили проехаться по нескольким участкам. Ага. И они заходили с камерой, а тогда же типа же России официально не было, и имитировали там прозрачные урны, там комиссия сидит, имитировали списки, хотя их не было. И они просто подходили с простым вопросом к сотрудникам комиссии. А сколько проголосовало людей? Она говорит, 1200. Они переводят камеру на урну, а там вот такая стопочка лежит. И так несколько раз. То есть уже это уже невозможно подтасовать. Это вот снято просто. Я понимаю. То есть в реальности, когда Джемилев говорил, что голосовали там 30 с чем-то процентов в реальности, он был прав. Но это разбивает весь русский миф от начала до конца. Мало того, что он незаконный, так его еще и не было даже незаконным. Опять же, признаем, что именно они умеют это именно когда имитировать там, мифы, всякие информационная война, всякие такие, как именно Боуинг, там всякие такие очень примеры, как там все знают, как есть, но реально они ни при чем, здесь разные версии. Спасибо Байдену за то, что сказал правду. Хотя бы, да. Хотя бы начал называть вещи своими именами. Именно сопротивляться против этого, что там именно сказать нет, но не было, разные версии всякие такие, как они постоянно делают, это надо тоже иметь в виду, что именно надо, правда есть правда. И к сожалению, чаще всего, очень часто
в Украине просто люди просто, ну как-то сомневаются, может быть так, по-другому. Нет. Крым это Украина, это оккупация. Донбасс — это Украина, оккупация. Россия — это, ну, честно говоря, не страна, это банда, просто, потому что это другой. Да, И просто надо с этим заниматься, надо что-то делать. Знаешь, что надо делать? Надо жить и бороться со всем вот этим дерьмом каждый день. Что ты делаешь на самом деле сам. Да. И, И, конечно, заниматься собой. Потому что ты тоже... Я уверен, что после всего, что самый лучший враг — это ты сам. Характер, как ты сейчас ведешь себя, как ты себя понимаешь. Это уже читать книги всякие такие. Это важно. Смотри, Да. про книги. Ты вообще в курсе, как литовец настоящий, вот, что у Литвы и у Крыма есть связи, которым там под 700 лет. Да, конечно, да, конечно. Что первый основатель крымского государства, крымских татар, родился в городе Таракаев. Да, что у нас общая история, которую просто вырвали русские, переписали все по-другому, но сейчас мы смотрим на это совсем по-другому. И до меня дошла такая информация из Литвы, что мною глубоко уважаемый еще с детства человек, это господин Витаутас Ландсбергис, человек, который, на мое глубокое переконание, уничтожил Советский Союз, но вместе со своими соратниками, с литовцами, со всеми, да, что он хотел бы иметь в своей библиотеке историю крымских татар, 4-томник, который канал АТР успел издать в 2013 году еще в Крыму до оккупации. Эта книга написана Валерием Евгеньевичем Возгриным, он академик из Петербурга. Это был единственный, по-моему, не крымский татарин, член второго Курултая, 92 года в Крыму. Это человек, который писал ее в стол, никогда не думал, что ее издадут. Его прокляли там за это, потому что здесь написана вся правда. Я тебя попрошу, пожалуйста, вот этот 4-томник. Я все не знал, как доставить в Вильнюс. Ой, у меня логистика, это да, логистика. Я думаю, что при желании это завтра уже будет в Вильнюсе. Ты это сможешь. Да. Вот это такая увесистая история. У нас вообще история тяжелая у крымских татар, как у литовцев, тяжелая. Но она того стоит. Вот господин Витаутас Ландсбергис с огромным почтением и уважением. Дякую. Вот. Продам. Спасибо большое. Спасибо тебе за то, что ты делаешь, за то, что ты пришел, за то, что ты всегда с нами, что вообще вы всегда с нами. Дякую. И литовцы, и шведы, кстати, тоже. Разом до перемоги. Да. Спасибо. Я хочу 2 слова буквально сказать. Во-первых, поблагодарить, что вы смотрите, что вы подписываетесь на Patreon. Это помогает нам сейчас выживать и бороться. За то, что вы репостите, участвуете как можете только в том, чтобы в публичной поддержке канала АТР. Сейчас я хочу 2 слова сказать, просто то, что меня очень сильно волнует вот в последние буквально пару дней. Как вы знаете, правительство утвердило стратегию розвитку крымско-татарской мовы до 2032 года. И это позитивный момент, который даже Европарламент отметил, что это хорошо. И в отрыве от всего прочего, конечно, это огромный плюс. И только сказать спасибо, так сказать, пожать руку и так далее. Но глядя на фоне других событий, которые происходят одновременно, у меня есть большое подозрение, что эта стратегия до 2032 года чем-то напоминает вот эту знаменитую притчу про Хаджана Среддина, когда либо осел, говори, что хочешь, либо осел умрет, либо султан умрет, либо Хаджан Среддин умрет. Да? Дело в том, что никак не вяжутся такие обещания, такие стратегии с тем, что, ну, грубо говоря, с тем, что закрывается телеканал АТР, единственный носитель этого языка, в котором есть единственный круглосуточный детский канал «Ля-Ле», который вот скоро отключат за неуплату со спутников, и все, оглохнет эфир. А там 24/7 переведенные мультфильмы, фильмы на крымстатарский язык, благодаря чему дети это заговорили по-крымско-татарски. Там этот алфавит, который они хотят развивать, но он там есть уже, там этот язык есть. Да? И на это как бы авторам этой стратегии наплевать на то, что не будет АТР, не будет. Я сейчас приведу такую страшную метафору, она запредельно страшная, я это понимаю, но чтобы правда была очевидна, мы берем пример с господина Байдена и называем вещи своими именами. Вот я это все-таки скажу. Вы знаете, чем такой подход к крымским татарам, некоторых представителей нынешнего правительства Украины, к каналу АТР, вот ко всем нам, ко всему, к нашему народу, можно его иллюстрировать такой страшной картинкой. Знаете, если взять вот школьника, да,
выколоть ему глазки, ампутировать ему язык, заткнуть ему чем-нибудь на уши, да, а потом подарить ему красивый изданный букварь. На, иди учись. Да. Ничего не получится без системной поддержки всего крымско-татарского. Если вы хотите, чтобы закрылся детский канал «Лале» и закрылся канал АТР, и при этом через какое-то время решите подарить крымским татарам красивые иллюстрированные книжки на их языке, знаете, спасибо не надо, спасибо оставьте себе, если вы так к нам относитесь. Или же докажите деятельно, что это не так, что моя страшная метафора не имеет под собой никакого смысла. Всего доброго.
Шатларның таныклары видеорегистратор кадрларына зыт келе. Бұны адвокат Николай Полозов ишгалчыларының Эрмени базар махкемесінде Қырым-татар халқының лидері Мустафа Джемилевнің давасы бойынша кечірілген невбеттеке отырыштан соң айтты. Ишгалчылар Джемилевні Русия сыңырына қанунсыз кечмесінде қабатлай. Адвокатның сөздеріне көре махкемеге желп етілген шатларының сөзлері 2014 сенесі майыс 3 күні шығарылған видео ве фотоларға зыт келмекте. Шатлар айтқанына көре армян сыңар кечтінде Русия канунларына көре сыңар әлеметлері бар екен. Ләкен адвокат талил еткен фото ве видеоларда мемори сыңарда ичбір Русия сыңарының әлеметі жоқ, тек украин тілінде юл ишаретлері бар. Ни на одной из сегодняшних видеозаписей, которые мы просмотрели, мы не увидели какие-либо признаки наличия государственной границы. Как то требует федеральный закон, ясные видимые пограничные знаки, либо знаки, указывающие на то, что впереди пункт пропуска. Никаких сведений. Напротив, мы видели большой знак с надписью на украинском языке «Херсонская область», а на белом двухэтажном здании мы видели надпись на украинском языке «Пост ДПС ДАИ». По всем признакам это была территория Украины. Русия ярмададаки ишгалчыларының ишбірлікчілеріні Қырымда олған вазиет бойынша өз яңаларына желп ете. Бірлескен Миллетлерде Русияның даими темсілчілігі Теhlükesizlik шурасының аза аққынен қоланып музакире кечірді. Русияның даими темсілчісі Василий Небензя кечкен сефер Эстония тешкіл еткен саммитні бегенмеген. О вақыт Қырымдаки руслар кечірген репрессиялар аққында лаф үрсетілген еді. Русия темсілчілігі бұл музакиреге Украина векілеріні желп етместен КИПУ ректоры Чингиз Якубов вес сөзде Украин жемиетінің yolбашысы Анастасия Гритчинаны желп етті. Олар Қырымда русларының алтында олған барышық яшай шаққында тариф етті. Қырымда олған әрбір проблемада Украинаны ве халқара жематшылығыны қабатладылар. Громадяни Криму стикаються з великими проблемами, коли хочуть донести свою думку на європейських майданчиках. Хочу звернути увагу на розпалювання нетерпимості до кримчан на українських телеканалах. Музакиреге давит етілген Америка Бірлескен Девлетлері ве Алмания темсілчілері бөле чықшыларға истизайлы янаштылар. Алмания елшісі Кристоф Гойзген ишгалны танымағанларыны білдіріп, бұл тетбірден сон Санкидерсін Русияде келде, Украина Русияге ұжым еткені кібі дуйғы пейда олады. АБД елшісі Трина Сахат тежавузжы Русияны өз аққаны суистимал еткенінде қабатлады. In eastern Ukraine and its purported annexation of Crimea. Сьогоднішня зустріч є продовженням практики зловживання Росією своїм місцем у Раді безпеки для організації заходів з українського питання, покликаних спотворити реалії розпаленого Росією конфлікту на сході України та анексії Криму. Іншими словами, Росія попросила нас зібратись тут на знак визнання грубої зневаги Росії до міжнародного права, включно з імпліцитним принципом ООН, що жодна країна не може силою змінювати кордони іншої. США не визнають спробу анексії, і ми рішуче це засуджуємо. Слухаючи ці дебати про те, яка нібито чудова ситуація в Криму, як чудово все працює, процвітає Крим та його жителі. Коли хтось чує всі ці звинувачення проти України, щось подібне ми чули на обговоренні ситуації по Донбасу. Може здатися, що це Україна напала на Росію, а не навпаки. Invaded Russia and not Russia invaded Ukraine. Кымына сылақаретлесе озы ойле. Бөлі Русия президенті Америка Бірлескен Девлетлерінің президенті Джо Байденге жауап берді. Кеченлері Бия сарайының етекчісі ABC каналының журналистіне Путин қатилмі суаліне музбет жауап беріп, Кремльнің тежавузына жауап бермеге шандырды. Путин есе Байденге сағлық тіледі. So you know Vladimir Putin, you think he's a killer? I do. He will pay a price. We had a long talk. He and I know him relatively well. And the conversation started off, I said, I know you and you know me. If I establish this occurred, then be prepared. И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему, будьте здоровы. Я желаю ему здоровья. Кто как обзывается, тот так и называется.
7 ел белсі мартынан 18-інде ишгал етілген Қырымда Русия арбилері Украин прапорщигі Сергей Кокуринні атып өлдірді. О ишгал башлағанандан берілі бірінші өлдірілген Украин арбиидір. Сергей Кокурин фотограмметрик мерkezінің незарет ноқтасында бекшілік япайды. Ишгалжілер есе бұл мерkezінің ұжымыны башлатқан еді. Арби екі құршунен өлдірілді. Бірі башына екіншісі юрегіне тиген. Шукына Русия президенті Владимир Путин өз чықшында Қырым ишгалі ичбір атышупсыз беқан токілместен кечірілді деп айтқан еді. Обақыт Русия матбуат васталары Кокуринні Львов елетінден келген нишанжы атып өлдірді деп малюматтар қаты башлаған еділер. О заман ұжымны сонра белі олған Игорь Гиркин яда Стрелков кібі белі олған террорист идаре еткен. Екі аптадан о Донецк елетінде Славянск шеріні запт етті. Қырым прокуратурасы өлдіруф маддесі бойынша жинайдава башлатқан еді. Украина топрақ бұтылнігі қорчаланғаны вақыт көстерген жесірлік үшін Сергей Кокуринге өлімден сон жесірлік үшін орден берілді. Південний кої жыварында тұрған бір Украин арби елек олды. Андай ишгалжілер артиллерия системасындан ве еңгіл сіледан атеш açқан. Атышулар девамында құршон арбины яралаған, оңа дерал тибби ярдым берілген ама құртарып олмағанлар. Ишгалжілер 82 калибрлы майынлар атқан. Бұнен берабер чешет калибрлы граната аты жетіртіп атлары құлланылған. Олған әрбір 9 атышуға Украин арбилері қаршы атеш açқан. Оғыз штабында хабер еткенлеріне көре үш тарафлыма контакт группаның топлашу варфесінде террористлер кенеде провокациялар япқан. Истихбаратның малюматына көре душман жебе сызығында кенеде күчлерін арттырмаға девам ете. Командування Збройних сил Російської Федерації провокує посилення напруження обстановки на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях. Так, з'єднання і частини 1-го та 2-го армійських корпусів оперативного угрупування російських окупаційних військ приведені у вищі ступені бойової готовності. Особовий склад противника відкликано з відпусток, достроково відправлено до місць проходження служби осіб, які перебували на лікуванні у медичних закладах. Здійснюється поповнення боєприпасів передових підрозділів. Қырым-татар тілінде Википедия, электронный энциклопедияның Украин версиясының мойлифлері ишгал етілген территориялар реинтеграциясы мәселелері бойынша назерлік векіллері Қырым-татар жемаат эрбаплары ве Киюха платформасының темсілжілері Қырым-татар Википедиясыны толдырмақ үшін Вики-лагерлер системасыны тешкіл етмеге істейлер. Бұны назерлікте көрушу девамында музакире еткенлер. Википедияның Қырым-татар версиясы тешкіл етілмесі Қырым-татар тілін кишаф етмесіне бұйық бір ярдым олы Дей назирінің муавина Снавер Сейтхалилев. Булейхаға Қырымдан да іштиракчилер қошылажағына умыт беследі. Ми стартуємо такий комплекс проєктів і, звичайно, це завлікання кримськотатарської молоді, це і фахівці, це і студенти. Тобто це дуже таке широке коло учасників. Тому задача стоїть перше прокомунікувати цей проєкт, а також так, щоб дуже багато було саме долучалися учасники з Криму, із України, а також з інших стран.